Василь Шкляр. Кров кажана. Частина перша. Ідеальне вбивство. Глава перша. Того дня я принесла із лісу гада, а вночі загинув мій чоловік. Усе в цьому світі має свої прикмети і передвісники. Не знаю, чи то була отруйна змія, чи вуш, адже водяні вужі не мають жовтих вушок. Але досі тіло береться сиротами, коли згадаю, як, повернувшись додому, ще в холі розстібнула на сумці блискавку і вгледіла скручену там гадюку. Ні, я спершу навіть подумала, що то пасочок від моєї вечірньої сукні. Він також із темної шкіри, округлий, завтовшки з великий чоловічий палець. Та поки міркувала, як він міг там опинитися серед моєї нижньої білизни, пасочок підвів плескату бридку голівку і бризнув на мене двома крапельками отруйних очиць. Я навіть не здужала заверещати, тільки відсахнулась аж до стіни, прилипла до неї і зацепініла. Але погляд мій так і прикипів до гада, який вигрів собі купельце на моєму лівчику і трусиках. Невже йому подобається цей запах? Невже він вдихає його так само, як це робив ще годину тому мій душепастер отець Серафим? Лісова галявинка пахла осінніми травами і стиглим листям ліщини. А він після всього ліг горлиць і поклав собі на обличчя мої лілові трусики. Потім знов мене обціловуючи, вилизуючи, сказав: «У тебе на сідничках лишилися виїмки від ліскових горішків. Я хочу їх розгладити». Ось так і цей гад поводив своєю хитрою голівкою і знов опустив її на те місце, де на ліловому їдвабі пришерхла волога плямина. Від тієї сумирності мій жах також скрутився калачиком, лишилася тільки тривога. Я струсила із себе зацепініння, навстіж відчинила двері у холі, на веранді, і знов одсахнулася вбік. Гад мене зрозумів. Він поволеньки виліз із сумки і, звиваючись усім своїм довгим тілом, ним справді можна було двічі оперезати мій стан, поповз прямо на двір, потім без жодних вагань потягся плазом до річки, яка майже впритул прилягає до нашої садиби. Через те мені хотілося б думати, що то був водяний вуж. Скажи комусь, не повірить. Хоча цікаво було б перемовитися про таку химерну пригоду бодай із Нестором. Мій чоловік на всяку чудосію мав своє особливе пояснення. Але з чого почати? Що ти пішла до лісу по гриби не з кошиком, а з фірмовою сумкою на блискавці, у якій пригріла зміюку? Чи з того, як ти схибнулася через отця Серафима і віддала йому спершу душу, а потім і тіло? Я взяла сумку і двома пальцями повикидала білизну до брудного шмаття. Зміїного слизу на ній не було. Потім піднялася скрипучими східцями на горішній поверх, зайшла до спальні перевдягнутися. Довго стояла перед дзеркалом голою, торкалася свого тіла, ніби шукала на ньому невидимих слідів, але ні, навіть виямок від ліскових горішків не було. Хоча я добре чула, як падалішні плоди ліщини гостро впиналися в мої опуклини, якими стікала гаряча вільгість. Однак я знала, що все в цьому світі має свої прикмети і сліди. Відчувала, що з певного часу стали повнішими мої груди, навіть соски та брунатні кружальця навколо них побільшали. І там я також стала чутливішою і щедрішою. Ніздрі на короткому носику бездоганно круглі й трохи відкриті. А моє червоне від природи волосся, яке всі вважають фарбованим, тепер аж горить вогнем. І отець Серафим жартома нахваляється перехрестити мене на Серафиму, адже це ім'я означає «вогнений ангел». Він, як згодом зізнався, побачив у мені ангела – ще за першої зустрічі, коли приїхав висвятити наш дім, де віднедавна все пішло шкереберть. Власне, нещастя й почалися звідтоді, як ми купили цей будинок. І щоб розрахуватися з боргами, продали свою міську квартиру. Але про це потім. Скажу тільки, що й після висвячення оселі справи в мого чоловіка не поліпшились. Однак отець Серафим запам'ятав стежку до нашого дому і радо прийняв запрошення Нестора заїжджати до нас на риболовлю. Уже через тиждень до нашого двору підкотив його сірий опель, але вийшов із нього не піп у рясі, а бездоганно скроєний чолов'яга у синіх потертих джинсах і чорній шкірянці. Хіба що темна коротка бородата волосся, гладенько зачесане назад і схоплене у косичку, нагадували в ньому священнослужителя. «Давайте знайомитись», – сказав він. «Умеру Сергій,
і, притуливши губами до моєї руки, так подивився у вічі, що тілом прокотився легенький струм. Ці очі, трохи розкосі і несподівано сірі на смаглявому лиці, вони притягували і страхали. «Настя», – сказала я, – «Анастасія». Якщо покласти руку на серце, то вже до того я багато чого наслухалася про отця Серафима, яким зацікавилася навіть столична преса. Одного разу карлик Іванько, наш домашній сторож і помічник, сказав, що йому позаріз треба 5 гривень. «На пиво?» – спитала я. «Ні», – карлик покрутив велику, як у коня, головою. «Іванько хоче щось купити». Він завжди говорив про себе в третій особі. «Іванько вам покаже». І потім справді показав. На мій подив, це був ілюстрований журнал з простою статтею про отця Серафима. Щоб уникнути зайвих пліток і домислів, наведу окремі витяги з тієї статті, які тепер, я вже певна, є чистою правдою. Бо тоді, коли читала її напівлежачи у шезлонгу, під лоскіт сонячних променів та іванькових позирків, я загоряла при ньому без ліфа, все це видалося мені сенсаційною побрехенькою. Екзорцизм або вигнання злих духів. Настоятель храму Івана Богослова має 2 роки стажу церковної служби. До того він був майором російської армії, воював у гарячих точках. Але щоб переїхати на батьківщину, змушений був звільнитися у запас. Втім, до переїзду в рідні краї відставний майор ще встиг закінчити біблійні курси у місті Курську, а водночас і астрологічну школу Павла Глоби. В Україні пройшов адаптацію на богословських 2-місячних курсах у Таращі, після чого його висвятили на священника. А коли став настоятелем храму Івана Богослова в селі Гостра Могила, то й почалися дива. Сонячний червневий день. На подвір'ї церкви зібрався натовп. Якась розпатлена жінка труситься в лихоманці, її квітчаста хустка з'їхала на потилицю. Вона тримається за руку священника, але таке враження, що вхопилася за електричний дріт. Жінка з усіх сил репетує, а тоді падає на коліна і починає гавкати. «Біснувата!» – прокочується натовпом спершу шепіт, а відтак чути дитячий плач, крики і стогін. Похмурий осінній ранок. Стара дерев'яна церква піднята над землею, бо стоїть на дубових палях, як ото комора для збіжжя. Власне, ще донедавна тут і справді була колгоспна комора. На воротях в око відразу впадає оголошення. Оздоровчий молебен проводиться щовівторка і п'ятниці, окрім 12-тих свят, початок о 9-й годині. Молебен цього разу відбувається в церкві. Перед аналоєм стоять кілька молодиць і 3 чоловіків зі свічками в руках. Підходять ще 2 припізнілі жіночки і 1 хлопчина. Із-за царських воріт виходить отець Серафим і раптом каже: «Дівчата, хто розбив носа, хай вийде з храму». Жінки розгублено дивляться одна на одну, а тим часом отець Серафим кидає суворий погляд на одну з тих, що припізнилася. «Я до вас звертаюся». Якийсь час жінка спантеличено й благально дивиться на отця Серафима, потім заткує до виходу. Я прикрила журналом своє символичне бікіні і спитала в Іванька: «Як це розбила носа?» «Як-як?» – здивувався карлик з моєї невторопності. Хоч видно було, що його потішило це запитання. «Мастурбація, ось як!» «Що?» «Чи ця, як вона?» Іванько втупився в журнал, що лежав на моїх стегнах, наче бачив крізь нього і його рухливі попелясті очі, мов жорна, закрутилися то в один бік, то в другий. «О, згадав, менструація! Юшить, як з носа! Фу!» «Іванько все знає, ще більше за попа!» «Он як», – сказала я і знов узялася читати. Отець Серафим наказує полишити храм і молодикові. «Чому?» – дивується той. «Бо не хрещений», – пояснює ясновидець, і хлопець покірно виходить. Тільки тоді розпочинається оздоровчий молебень. Отець Серафим заходить за царські ворота і читає молитву. А тут, перед аналоєм, починає діятись щось незбагненне. Одна жіночка, плямкаючи губами, ніяково всміхається. Друга дріботить ногами. Третя б'є себе кулаками в живіт. Молодий, але вже сивий чоловік вириває на собі жмут волосся.
Потім священик підходить до кожного з них, тримає руку над головою, щось невиразно шепоче й дмухає в обличчя. Кожній жінці він ще й кладе свої руки на талію. Після цього одна молодиця впала навколішки і стала щось збирати на підлозі, хоч там нічого не було. Уже на дворі вона розповіла, що їй було пороблено на сливах. Сусідка-відьма, пошепотавши на сливи, пригостила ними нещасну. «А я мекала», – зізнається ще одна жінка з козенячим виразом на обличчі. «Мені на козах пороблено. Невісточка моя дорога вистригала вовну на козі, а тоді бачу, хрест вистрижено на грудях у моєї маньки. Ну це вже, людоньки добре, на смерть мені пороблено. Я би не знала, що то невістка виною, та як прийшла до отця Серафима, то її голосом заговорила. Однак були тут і такі, з кого слова не витягнеш. Про ту мовчазну жінку, що молотила себе по животі, розповіла старенька бабуся. Та хіба ж ви не чули, що вона оце зовсім недавничко народила чорта? Чорта? Якого? З ріжками і ратичками. Якого ж іще? Тільки дуже манюнього. Бісеня, слава Богу, народилося мертвим, і його спалили. А це вона знов завагітніла. Я відчула легке збудження. Чи то від прочитаного, чи від жадібних поглядів Іванька, який уже заховався за кущами, але певна річ не зводив з мене очей. Далі отець Серафим сам охоче пояснював, як він лікує людей одержимим злими духами. «Я роблю це лише молитвами і накладанням рук. Нічого тут забороненого чи богохульного немає. Це не мої молитви, а требник Петра Могили, зокрема його молебень об ізгнанні нечистого духа, написаний ще 1648 року. Однак ніхто з теперішніх священників його не читає, бо вони бояться викликати потойбічні сили. Ви не вірите в потойбічні сили? Тоді ви не вірите і в Бога, бо якщо є Бог, тоді є і диявол. Якщо є добро, то виходить, що є і зло. Тепер щодо рук. Якось я сидів, тримаючи долоні одна до одної, і раптом відчув, що вони відштовхуються. Так, ніби між ними є невидима пружина, і щоб стулити долоні, потрібно цю пружину стиснути. Отак я й зрозумів, що володію якоюсь особливою силою. Я лише посміялася над откровеннями отця Серафима, бо й гадки не мала, що мене якийсь час, і я на собі відчую цю особливу силу. А тоді я солодко потягнулася в шезлонгу і запитала в Іванька: «І ти віриш в оці байки?» Він сплів свої довгі пальці, звивісті й загнуті трохи назад, і підпустив очі під лоба. При цьому був схожий на Гомера, якого скульптор зобразив чомусь сліпим. «Вірю». «Чому?» «Бо Іванько і сам чорт», – сказав він, і перевальцем пішов до річки, швидко перебираючи вигнутими в колесо ногами. Мені раптом стало його жаль. Навіть майнула легковажна думка, що я змогла б йому дозволити значно більше, ніж він собі уявляє. Втім, цілком можливо, що саме це він якраз уявляв дуже часто. Глава друга. Цікаво, що тепер сказав би Іванько, якби я розповіла йому про гада, котрий винюшив на лісовій галявинці мої трусики і непомітно заліз у сумку. Хоча я приблизно здогадуюсь. «То Іванько перекинувся у вужа», – сказав би він. «Вогнений ангел». Я все ще крутилася перед дзеркалом, стривожена тією зміюкою, коли з надвору долинув сигнал автомобіля і запізніло загавкав наш розледачілий тризор. Принесло когось чужого. Потім заскрипіли в східці. Я вся напружилась. Але до спальні зазирнув Іванько і злякано зашепотів: «Вони знову приїхали». Засліплений страхом карлик ніби й не бачив, що я гола-голісінька. «Іванько скаже, що вас немає вдома». «Хто вони?» – спокійно запитала я. «Голомозі». «Скажи їм, що я зараз вийду». «Не треба, Іванько знає, як їх спровадити. За ними тільки смуга ляже. Іванько набреше, що ви пішли по гриби». «Я вже йду», – сказала я роздратовано, накидаючи на голе тіло куценький халат кенгуру. «По гриби».
Він що, і там підглядав за мною? Чи, може, чортисько читає думки? Я повагом вийшла на подвір'я і присмирила пса, який, угледівши хазяйку, послужливо розгавкався на всю горлянку. Біля воріт стояв тупорилий джип зі сліпими шибами, а на хвірці вже висів гість. На диво не тупорилий і навіть не голомозий, він радше скидався на страхового агента, котрий, аби докликатися господаря, дратує собаку. Худий, високий, такий собі симпатичний глистюк з трохи перекошеним від посмішки ротом. «Привіт, золотко», – сказав він, одверто розглядаючи мене з ніг до голови. «Ми від Сухого». Я не призначала зустрічі ні Сухому, ні Мокрому. Що треба? «Де Нестор?» «На фірмі», – стиснула я плечима. «У нього, вважаю, вже фірми немає. Ти впевнена, що він не вдома? Ти…» «Тикати? Будеш цибулю в землю», – сказала я. «Якщо доживеш до весни». «Я туди зарию когось іншого». Він перестав посміхатися, але рот так і лишився навкуси. «Знаєш кого? Своїх боржників. Так і передай Нестору. Завтра останній строк. Не буде грошей, хай теше собі пам'ятника. Це він уміє. А перед тим заберемо все разом з оцією хавірою. Ясно?» Не знаю, що тоді на мене найшло. Можливо, тому що зі мною ще ніхто не дозволяв собі так розмовляти, як цей глистюк. Можливо, він зачепив моє самолюбство, але я сказала: «Закрий своє криве сурло. Фірма належить мені, і дім оцей мій, і машина, і чоловік також мій. А тебе, шутий цапе, я вперше бачу, тож зарубай собі на кривому нюхалі. Якщо з його голови впаде волосина, якщо ти йому ненароком зіпсуєш настрій, а він через це забуде парасольку, потрапить під дощ і підхопить нежить, то тебе, шутий цапе, закопають першого, авансом, ти зрозумів?» Я вималювала на своєму самовпевненому фейсі таку щасливу усмішку, що йому геть заціпило. «Усе?» – питаю. «Ні, не все». Нарешті пустив з рота пару глистюк, чи, може, збільшений у мільярд разів сперматозоїд. «Що таке шутий?» «А, ти цього не знаєш? Безрогий, ось що! Але роги в тебе обов'язково виростуть, не хвилюйся», – сказала я. «Якщо ще трохи протягнеш, то намацаєш їх на своїй довбешці. А тепер чухай звідси, поки вітер без сучків». Я повернулася і повихиляла від нього тією хижою ходою, яка не лишала йому жодного шансу. Так ходять фатальні жінки, котрі притягують до себе чоловіків, як безодні зцілий харибди притягують мореплавців, а потім вже так само, як зцілий харибда, викидають на берег уламки кораблів. Вони, ці жінки, викидають на смітник уламки чоловічої честі. Коли зайшла в дім, лиш тут мене почало трясти. Де й поділася та напускна хоробрість, за якою насправді чаївся задавлений страх. Страх, що вже розростався у розпач. Так само, як і розросталися наші борги, які Нестор плодив зі дивовижною легкістю, і яким, я знала, ніколи не буде кінця, бо вони на відсотках плодилися вже й самі. «Брехня, прорвемося», – часто повторював мій чоловік, однак я бачила, що він і сам не йме тому віри. Вона, та віра, витекла з нього давно. Зосталася хіба якась крапля надії на сліпий, але щасливий випадок. Сам винен. Колись він розпочав справді нормальний бізнес, хоча й з мінорним забарвленням. Лебонь і в тому був свій особливий знак. Відкрив власну фірму з виготовлення надмогильних пам'ятників. Не з доброго дива, звичайно. Адже був професійним скульптором. Та коли з відомих причин урвалися замовлення на ліплення різних героїв, особливо ж Леніна, за якого раніше платили скажені гроші, найзлиденніші колгоспи, сільради, заводики. На професійному сленгу скульпторів це називалося ліпити льопу. Тоді й довелося подумати про інший шмат хліба. Тим часом із фалоса кримінальної демократії повискакували нові сперматозаври, котрі поперли один поперед одного до виживання, а згодом і на цвинтарі стали змагатися між собою за краще місце у царстві тіней. Вони зводили собі такі помпезні пам'ятники та мавзолеї, що бідному Льопі вмитися разом з диктатором Домініканської республіки Трухільо, хай Бог простить, що згадують так небіжчиків. Зате скульптором знову знайшлася робота.
Несторові також пощастило на кілька таких замовлень. А потім один із таких таки багатих замовників, якого я згодом охрестила для себе Едіпом, запросив нас на вечеру і пораїв не ловити дрібних мишей, а мерщі відкривати власну фірму, поки він, добрий порадник і надійний партнер, може забезпечувати нас і гранітом, і габро, і лабрадором, ба навіть рожевим мармуром. «Тут немає чого й роздумувати», – казав цей підстаркуватий котяра, роздягаючи мене обважнілими очами як партнерку не тільки в бізнесі. «Адже для початку є простора скульпторська майстерня, а там можна взяти в оренду більше приміщення, закупити обладнання, найняти людей і пішло-поїхало. Я навіть допоможу вам з реєстрацією підприємства, тож лишилося придумати йому тільки назву», – сказав він і подивився на мене таким обнадійливим поглядом, що я просто мусила щось відповісти. «Плутон», – сказала я. «Що?» – не второпав мій майбутній партнер. «Фірма називатиметься Плутон. Це бог підземного світу». «Мертвого світу», – скривився Нестор. «Хіба надмогильні пам'ятники ставлять живим?» – спитала я. «Усе логічно», – сказав мій чоловік, який на кожен випадок мав свою окрему думку, але занадто похмуро. «І логічно, і дуже доречно», – беззастережно сказав на мій бік наш компаньйон. «Я не знаю ніякого бога, окрім того, під яким ми ходимо, але знаю, що є навіть планета Плутон. І думаю, що вона буде для вас щасливою. Люди завжди вмиратимуть, убиватимуть одне одного. Отже, цей бізнес вічний», – додав він раденько, не здогадуючись, що його знайдуть у полірському кар'єрі з простреленою головою. «Тож будемо вас, Анастасія Михайлівна, вважати хрещеною мамою фірми. Давайте вип'ємо за нашу маму», – збуджено сказав він, ніби слабував на комплекс Едіпа і сприймав за матусь навіть утричі молодших за себе жінок. Сперші справді усе пішло і поїхало, як по написаному. Були мармур і габро, були багато замовлень і нове просторе приміщення. Були наймені майстри і мій коротенький, побіжний роман із бочинцем Едіпом, котрий навіть у ліжку називав мене мамочкою. Нестор уже нічого сам не ліпив, не тисав, тільки займався кредитами, новими проектами, та якось водночас з'явилися конкуренти. Подорожчав утричі камінь, прийшли податківці, наїхав рекет, у поліському кар'єрі пролунали постріли, які спровадили в царство мертвих мого синочка Едіпа. І поки Нестора тягали по допитах, виявилося, що рахунки наші там заморожені, там під арештом, а там взагалі луснули разом із банком. Щоб урятувати фірму, він заліз у борги. Але поїзд пішов, усе полетіло за вітром. Нестор теж полетів, як фанера над Парижем, а приземлився у своїй старій майстерні, де зосталося лише кілька чорних кам'яних брил, які могли слугувати вже пам'ятниками на могилах убитих надій. А нажити лише й устигли оцей будинок, до якого втекли від марнот великого міста, однак не втекли від його і усіх гріхів. Нестор і далі тримався за фірму, все робив уже сам власноруч, проте його заробітки покривали хіба що витрати на бензин, який він випалював до міста і назад. Хоч як це не дивно, але я швидше за нього прижилася і знайшла собі затишок серед природи. Може тому, що ніколи не обтяжувала себе роботою? Нестор був проти, щоб я працювала. Ніколи не мала близьких подружок, від яких, я певна, можна чекати лише підступу і заздрого поглуму. Нестор сам відгороджував мене від усього світу. Від людей і клопотів, від дітей, а коли захотів, щоб я народила, то вже було пізно. Від випадкових знайомств і друзів, від мене самої, а відтак і від себе. Він узяв мене 15-річну дівчиною, коли я ще нічого не знала і не бачила, і раптом симпатичний мужчина садовить мене у своє авто і везе до ресторану, де боязкими ковточками п'єш шампанськими, не через те, що боїшся сп'янити, а тому, що не хочеш, аби цей вечір скінчився. Ти їси свій гарнір по одній рисінці. Та він кінчається. Він кінчається, а потім вогні вечірнього місця розпливаються у твоїх очах, як вишневі плями на білому простирадлі. Хоч не було ніякого простирадла, а було затісне авто, якому він тебе узяв, ба ні. Насправді ж узяла його ти. О, наївна чоловіча легенда про те, що беруть вони. Легенда вигадана
від безсилля тими, хто не витримав випробування спокусою, хто не знає, що таке справжнє бажання, яке розриває тебе, як надмірна доза пороху розриває рушницю. Уперше я йому зрадила, коли пішла сфотографуватися на паспорт. Ми жили вже разом, він поспішав зареєструвати шлюб. Та я ще не мала паспорта. Спустилась у підвальчик маленького запорошеного фотоательє, де сидів за столиком такий же маленький, непоказний чоловічок, весь у корінь. І там він мені сказав, що таких вродливиць треба знімати не на паспорт, а на обкладинки еротичних журналів. Чи не бажала б я сфотографуватися у цій красі? «А що ви ще вмієте?» – з насмішкою спитала я, дивлячись у його хтиві очіці. «Усе!» «Так-так і усе», – не повірила я. «Абсолютно! Проходьте за ширму, і якщо ви не проти, то зробимо проби». Він демонстративно примкнув на засувку вхідні скляні двері, спостерігаючи за моєю реакцією на цей промовистий жест. І я хотіла було заперечити, але тут якийсь здоровений чолов'яга став дертися в двері, показуючи пальцем на свій наручний годинник. Мій фотомайстер чемно йому відчинив і сказав, що зараз він зайнятий. «Приходьте пізніше», однак суворий чолов'яга в суворому костюмі, теж збирався зніматись на паспорт, розкричався, що він зайнятий у 100 разів більше, що майстер навіть не здогадується, хто він такий, і що він зараз узагалі закриє це ательє і зробить із нього пивничку. І тоді сталося те, на що я ніколи не сподівалася. Мій щупленький майстер раптом звівся навшпиньки, доп'явся до кроватки здоровання, згріб її у кулак і на зашморці притягнув його голову на рівень свого зросту. «Запам'ятай назавжди», – тихо і владно сказав він, – «тобі нема куди поспішати. Тебе ніхто і ніде не жде, але ти ще про це не знаєш». Він розвернув здоровиле обличчям до виходу і одним повштовхом викинув за двері. Потім повернув до мене таке веселе обличчя, ніби щойно вигнав із кімнати муху. «За моєю ширмою, як на сповіді», – сказав він, – «таїна цілковита. Ви знаєте, що таке таємниця сповіді? І що таке професійна етика? У моєму ділі це насамперед конфіденційність. За її порушення я відповідаю перед законом. Ви це знаєте?» Він так допитувався, ніби перед законом мала відповідати я. «Так, я знала. Знала, що в мене тільки-но закінчилися місячні, і ще трохи мажеться, але цей загадковий чоловічок мені раптом почав подобатися. Він не сяяв, не вабив своєю зовнішністю, не намагався щось удавати із себе, проте, мабуть, і сам того не відаючи, чимось приворожував, бо поки він налагоджував апаратуру, міняв об'єктив, я вже була в чому народила матуся». «Абсолютно все?» – перепитала я. «Тоді звільни мене». «Від кого?» – здивувався він. «Угадай». «Від настирливого коханця?» «Ні». «Ну, визволяти тебе від чоловіка ніби рано, ще й паспорта не маєш». «Ніколи не вгадаєш», – сказала я. «Від дівочості». На якусь мить він завмер, не вірячи своїм вухам, а потім підійшов до мене і поволі опустився на коліна. «Дівчинко, моя маленька дівчинко, ангеле ти мій!» Цього разу на старому розтовченому дивані десь узялося біле простирадло, і трохи згодом він цілував на ньому руді пасмуги, плутаючи місячні виділення з дівочою крівцею, і промовляв так само розчулено: «Дівчинка, моя солодка дівчинка». На його ослабленому, але ще повному жилавому корені теж були ослизлі червоно-руді сліди моєї місячної цноти. Я витерла їх тим же простирадлом і взяла його, ще гарячого, доріючого від змішання чужого і свого власного запаху. Відчуття млосної наповненості пойняло усе моє тіло. Але хотілося ще і ще. Все єство моє прагло вийти за власні межі. Прагло доконченої нестерпності й вибуху, для якого не вистачало якоїсь краплини. І коли я відчула під небінням, як збільшується тужаві твердь, то заскімлила від насолоди, а потім завила, як сука,
А тоді ось вона, та докончена наповненість, коли чужа, найпотаємніша жага нестримно тече у тебе, і ти нарешті виходиш із своїх берегів з несамовитим уже потобічним криком. Утім, усе це тодішнє, ще підліткові рефлексії, коли звичайнісіньку статеву сверблячку хотілося виправдати самою природою, а не культом чоловічого перламутрового ребра, з якого одного разу ти випадково вискочила на цей світ. Соромно зізнатись, але того майстра, того непоказного чоловічка, що зробив мені 6 фотографій, 3 на 4, я майже не обдурила. Тоді я справді вперше відчула себе жінкою, і навіть через роки, коли розгортала свій паспорт із маленького фото, загадково дивилася та солодка дівчинка, і здавалося, ось-ось мені підморгне. Глава 3. Надвечір зіпсувалася погода. Подув холодний північний вітер, потім припустився дрібний уже осінній дощ. Нестор приїхав пізно, як завжди не в гуморі, і від того, що намагався це приховати, виглядав іще жалюгідніше. Я навіть не хотіла йому казати про візит голомозих, та зрештою вирішила, що так буде краще. «Я знаю», – сказав він, – «вони знайшли мене і там. Але то все пусте. Сьогодні я хочу з тобою посидіти. Ти заслужила, правда ж?» Обличчя в нього було худе, і усмішка теж видавалася худою. «Ти про що?» «Він розповів, як ти його відшила. А тут якраз пішов дощ. Уявляєш, як бідолаха перелякався? Я ж був без парасолі і міг прихопити нешить». Він вимушено засміявся. Потім виклав з пакета літрову пляшку мартіні, пляшку віскі і стільки наїдків, що я була певна, знов перехопив у когось 100 баксів. «Сьогодні гуляємо», – сказав він. «Я розтоплю камін». «А що? Є причина?» «І не одна. По-перше, я застрахував своє життя на таку круглу суму, що сам здивувався, як багато я коштую». «Ти здурів», – сказала я. «Чи ти справді думаєш, що це так серйозно?» «Ні, я думаю про тебе. Я хочу випити з тобою без будь-якої причини. Хоча, крім того, що я вже сказав, є ще один привід. Сьогодні я отримав дуже солідне замовлення. Лишилося дістати матеріал». «Ну от, знову борги», – подумала я. Він перевдягнувся, уніс дров і розпалив у холі камін. Зробив мені коктейль, а собі надсідив склянку віскі без льоду і потяг його вже майже до дна. Утім, випити Нестор умів. «Іванько вечеряв?» – спитав він. «Так, і Трезор теж. Колись Нестор привіз їх додому обох разом. Ще як тільки ми переїхали у цей будинок, він вирішив одразу завести собаку і побачив у райцентрі на автостанції карлика, який продавав цуценя, помість вівчарки з якимось шолудивим рябком. Коли вже сторгувалися, карлик зненацька сказав: «А Іванька, візьміть безплатно, кращого сторожа вам не знайти». «Якого Іванька?» – не зрозумів Нестор. «Оцього!» Карлик тиснув себе пальцем у груди. «Іванькові не треба платити. Іванько, як і пес, служитиме вам тільки за харчі». Напевно, через оту чудну умову Нестор ніколи не забував спитати, чи вечеряв Іванько, чи не голодний Трезор. Ми сиділи біля вогню, мене оповував легенький хміль, огортало тепло, що сходило від каміна, а в роді перекочувалася маслинова кісточка, мов лісковий горішок. І я згадувала, як тоді уперше до нас завітав отець Серафим – не висвячувати оселю, а на риболовлю. Як ми утрьох сиділи біля багаття, щоправда не тут, а над річкою, і отець Серафим, випивши чарку і запаливши кемл, сказав, що немає людей без гріха, але для того існує таїна покаяння, щоб кожен міг висповідатися, тобто розповісти перед священником Богові про свої недобрі вчинки, бо тільки так можна сподіватися на їх відпущення». І тоді я запитала у нього, а вже ж запитала саме тоді, коли Нестор десь одійшов на хвилинку: «А перед ким ви сповідаєтесь, отче?» І він відповів: «Хотів би перед тобою, мій ангеле». І я відчула таке збудження,
що запаморочилася в голові, а коли він сказав, що проведе мене в царські ворота, куди іншим заходити зась, ледве стримала стогін, бо царські ворота мені вважалися чорною ширмою, за якою тебе жде таїна, таїна сповіді. Я вже чула про це від одного чоловіка, чиє лице давно стерлося з пам'яті. А чорна ширма лишилася, і таїна, і ангел, і те, що нас ніхто і ніде не жде, але ми про це ще не знаємо. Коли в пляшці зосталося майже на дні, Нестор подивився на мене чоловічим поглядом і спитав ненав'язливо. «Ти сьогодні як?» «Кепсько», – сказала я. «Голова поболює, ці візити, чи це від випитого, чи на зміну погоди. Якби я знала, що станеться потім, я б йому не відмовила. А так він одразу змінився з лиця, і мені сіло не впало, сказав, мабуть, піду кину сіті». Знайшов час, я ледве не похлинулася маслиновою кісточкою. Уже запівніч, та й поглянь, що на дворі робиться. «У тому-то і річ», – сказав він. «Саме за такої негоди гуляє хижак», і швидко почав збиратися. «Ти п'яний», – намагалася я його напоумити. «Зате не причепиться нежить. Човен протікає, є гумові чоботи». Невдовзі він уже був у повному рибальському екіпіруванні. Гумові ботфорти, брезентові штани, зелена плямиста ватінка з каптуром. «Тоді я із тобою». «Не треба», – сказав він. «Лягай, відпочивай, я швидко». «Ні, я сяду на весла. Хіба мені вперше?» Я справді не раз допомагала йому закидати сіті, бо самому це робити дуже незручно, тим більше вночі і на вітрі. Однак раніше я розважалася з тим за дня чи при місяці тихої ночі, а тут було не до забавки. Нестор опинався, не хотів, щоб я з ним ішла. Він таки розізлився на мене за головний біль. Та поки шукав ліхтарика ТСЕ, я вже також була в коротеньких гумовичках, калюжниках, вовняних колготах, теплому светрі, а поверх усього накинула червоного дощовика з гостроверхим, як у ката, капюшоном. Дрібна мжичка затарабанила об той каптур, мов обдашок. Проте вітер жбурнув і в лице холодною мурякою. Нічка була така, що навіть трезора не добудеться. І даремно Нестор так нищечком заходив до флігеля, де лежали сіті, і ночував наш сторож Іванько. Карлик завжди спав на дощ, як убитий. Нестор виніс із флігеля дві слюдяні торби з сітками, і ми рушили до річки, до свого причалу, який, вважай, був частиною нашого обійстя. Тут, біля води, стояли під розлогими вербами альтанка, де був наш перший невеличкий пляж і мангал, де ми полюбляли смажити шашлики, і легкий дерев'яний човен. Його ми припинали до старої верби, намотуючи ланцюг на стовбур, ніколи не брали на замок, і навіть весла завжди залишалися у кочетах. Там, де закінчувалося подвір'я, відразу ж за парканом починався обрив, тому до річки вели вимощені із цегли сходи, а далі був рівненький берег, наш майже приватний бережок, куди ніхто чужий не показував носа. Тепер тут стояла така темрява, що кишеньковий ліхтарик пробивав її на крок другий, либонь ще й через дощ. Його світло в'язло у пітьмі широкою жовтою плямою, проте не це мене тоді непокоїло. На своєму березі ми могли походжати із зав'язаними очима, непокоїв вітрюган, що хижо завивав у верховітті дерев і зривав ще й непожовкле вербове листя. Кілька листочків прилипло до мого червоного плаща. Гнав таку шумовиту хвилю вітер, що край води утворилася смуга збитої піни. Та хвиля виштовхала човен на мокрий пісок, разом із дощем залила його до половини водою. І я ще раз спробувала вмовити Нестора облишити цю дурну забаганку, але він затявся. Дві поразки поспіль для нього було забагато. Дістав з-під корми коряк і, поки не вичерпав воду до дна, не розігнувся. Потім кинув у човен торби із сітками, зіштовхнув його з мілини, передав мені ліхтарика. Він сам сів за весла, та я навряд чи змогла б попливти проти такої хвилі. Це вже там, пізніше, ми поміняємося місцями, коли достатньо буде тримати човен за вітром, лише пригальмовуючи. Важко сказати, скільки ми відпливли від берега.
Нічна річка скрадає відстані. А тут ще ця сльотава пітьма. Однак я попросила. «Годі, отут і кидай». «Ні», – сказав він, – «до русла ще далеко». «Ти бачиш, де те русло?» «Вимкни ліхтарика, ти засліплюєш мені очі». Я вимкнула ліхтарик, стало справді трохи видніше. Розсунулася та чорна непроглядна завіса, яка при скупому світлі обступає тебе вночі. Проте бачила тільки смоляні хвилі при самому човні та ще темне погруддя Нестора, що за кожним помахом весел то віддалявся від мене, то наближався, немов тінь. «Ми скоро будемо на тому березі», – сказала я, хоча знала, що до того берега ще ген як далеко. Річка тут завширшки з півкілометра. То лиш супроти хвилі виникала омана, що ми швидко пливемо. «Ти можеш хоч тут потерпіти?» – спитав він сердито, і мені вчувся в тому не стільки схвильований докір, скільки непристойний натяк на щось зовсім інше. Нарешті він зупинився, розвернув човна носом до берега, і ми швидко помінялися місцями. Я сіла на весла. А Нестор, узявши слюдяну торбу, навколішки став на корму і рвучко нервово почав вибирати сітку і кидати її у воду. Човен так швидко зносило, що мені довелося ще й підгрібати проти вітру кормою, а потім усе відбулося, як у страхітливому сні. Тепер уже ніхто не скаже чому. Чи в нього заплуталась сіть, чи може вона зачепилася за корч, яких чимало було під руслом, чи просто з хмільної необачності, але Нестор раптом підвівся на повен зріст, шпарко розвів руками, ніби розпростер заплутану сіть ушир, і так гойднув човном, що втратив рівновагу. Він змахнув руками, тепер уже вгору, в півоберта повернувся до мене, і перш ніж я зрозуміла, що відбувається, інстинктивно подалася до нього, хапаючись за повітря. Нестор навзнак шувбовснув у воду. Падаючи, він не самохіть з усіх сил штовхнув корму, і коли я знов намацувала весла, поки за них ухопилася, хвиля розвернула наш човник бортом до себе і погнала, як шкаралупу до берега, чим далі від того місця, де Нестор упав у воду. Власне, у тій мокрій, розгойденій темряві я вже й не змогла б зорієнтуватися, бо де оте місце? Але вітер доніс його моторошний крик, якийсь крихкий, розпорошений. «А-а-а! Чи то він кликав мене на ім'я, чи гукав «Стань!» Не знаю, але я сліпма повислувала в той бік задки кормою вперед, вглядаючись у чорну діру ночі власного жаху, який додавав мені сили та відбирав тяму, одне весло вискочило з кочета, і поки я наосліп вставляла його назад, човен знову однесло далі од берега. «Аста! Чи я знов почула той крик, чи тільки здалося, та я відкинула з голови капюшон і теж закричала щосили «Нестор!» І потім ще повторювала його ім'я, сподіваючись, що він десь озветься, що він десь тримається на воді, адже вмів добре плавати. Тільки яке вже там плавання, коли на тобі гумові чоботи і ватянка, котрі каменем тянуть униз? Його вже немає. Та я гукала і гукала, висловлюючи без передиху, аж поки викричала всі сили. І тут раптом побачила, що човен мій прибило до берега, а я загрібаю веслами мокрий пісок. «Аста!» – мені вже вважалося. Це був кінець. Я згадала про ліхтарик і хотіла його засвітити, як маячок, але він лежав із розбитим скельцем на дні човна. Зайва уже не потрібна річ. Мене облягала порожнеча. Тихе, глухе безгуміння. Вітер затих у верховітті дерев. Чорна хвиля безгучно накочувалася на берег. Дощ перейшов у німу мокву. І враз я здригнулася. Хтось легенько торкнувся мого обличчя. Хто це? Вербовий листочок прилип до щоки. І тут я почула, як страшно виє тризор. Глава 4. А далі почало відбуватися щось неймовірне.
Уранці я подзвонила в районний відділ міліції ближнього містечка і сказала, що втопився мій чоловік. Як? Просто. Вночі. На риболовлі. Так, як топляться щороку сотні людей. Ні, не в компанії. Сам. Так, водолази потрібні. Приїжджайте. Ох, ці дурні запитання. Щоб їх було менше, я не сказала, що все сталося на моїх очах. Повелася, звичайно, безглуздо, і згодом про це пошкодую, але вранці можна було зрозуміти мій стан. За всю ніч я не стулила ока, та це була найдрібніша абищиця порівняно з тим, що зі мною коїлося. Позвонивши в міліцію, я ще раз вийшла до річки. Дощ перестав, проте було вітряно й холодно. Біля альтанки сидів, повісивши свою велику, як у коня, голову Іваньку. Після того, як я йому сказала, що Нестор втопився, він онімів і весь час чіпів на березі. А потім почалося. Спершу прикотив на драному москвичеві старший уповноважений відділ кукарного розшуку Притула. Голова кругла, під циркуль, ніс чобітком, а стільки зарозумілості, що лише люлечки не вистачає. Дістав із дермантинової течки кілька аркушів рудого паперу, авторучку – заряджену синім чорнилом, я думала, що таких уже давно немає, і звелів мені написати заяву з поясненням того, що сталося. «Навіщо?» – не зрозуміла я. «Як навіщо?» – не зрозумів він. «Чоловік утопився. Що ж тут писати?» «Втопився?» «Ще невідомо. Ви знущаєтесь?» – подивилась я в його безвбарвні очка. Він уночі поплив рибалити, а потім до берега вітер пригнав порожнього човна. Ні, я більше не маю сил про це говорити. Усе це так, Анастасія Михайлівна, співчутливо погодився опер. Однак для нас тут існує, як той казав, визначена процедура. Поки немає тіла, до речі, водолази зараз приїдуть, ми взагалі не можемо говорити про загибель як таку. Це перше. І друге, якщо вони його знайдуть, то все одно доведеться з'ясовувати, за яких обставин загинула людина. Чи це нещасний випадок, чи... «Що?» – гостро спитала я. «Ну, ніхто ж не бачив, що там скоїлося. Тобто ми з вами не бачили. То чому ж ви думаєте, що сталося саме це?» Притула пильно подивився на мене, і його безбарвні водяві очка загострилися хитринкою. «Я вже пояснювала». «Так, а ви не думали над тим, що у вашого чоловіка могли бути недруги вороги? Що хтось міг бажати його смерті? Ні? Анічна річка, скажу я вам, це ідеальне місце для ідеального вбивства». Він ледве не потер долоньками, такий був задоволений своєю вишуканою фразою, та враз спохопився. «Але ми з вами, Анастасія Михайлівна, далеко зайшли, пробачте. Може, ваш чоловік живий, здоровий? Всяке могло трапитися, тут діло непевне. Може, човник прибився до одного берега, а він до іншого?» «Мені не до жартів», – сказала я. «А я не жартую, боронь Боже, я вас заспокоюю». «Дякую, нехай би так і було, як ви кажете. Але хто випливе у ботфортах і ватянці?» «Так, це майже неможливо», – погодився Притула. «Позаторік саме так утопився найкращий плавець нашої рятувальної станції – Кость Дудник. Теж рибалив уночі, там таки, біля рятувальної станції на міському пляжі, і не повернувся. Коли його знайшли, скоцюрбленого під водою, то один чобіт був наполовину стягнутий з ноги. Мокрого чобота і так важко зняти. А то уявіть собі під водою, у паніці. Однак у житті, як той казав, всяке трапляється. Буває, що чоловік і сам з мосту та в воду». Притула знов загострив на мене сонливі оченята. «Ви хочете сказати?» «Не будемо гадати, Анастасія Михайлівна. Ви напишіть те, що я вам сказав. А потім, якщо не заперечуєте, пройдемо до річки. Якраз і водолази над'їдуть. Ви ж приблизно знаєте, де він ставив стітки?» «Приблизно, – сказала я, – напроти нас, біля русла. Але б я не хотіла дивитись, коли…» «Розумію». «Там стоїть човен на березі. Він дув прямо з того боку. Думаю, що напроти човна й треба шукати. Ближче до русла». «Логічно, – сказав Притула.
А після того, як човна прибило до берега, його ніхто не чіпав? Ні, а навіщо? Ну, мало чого, випливти, хоч одним оком глянути зверху. Страшно, ви не уявляєте, як це все страшно, сказала я. А цей карлик? Ой, він такий боягуз. Коли я закінчила писати пояснювальну заяву, Притула уважно переглянув обидва аркуші і заховав їх у течку. Загавкав тризор, ми вийшли на двір. Я знала, хто мав приїхати, та коли побачила в одного з чоловіків акваланг, мені зробилося недобре. Жовті балони різонули по-живому. Це був ще один зримий матеріальний доказ того, що сталося. Доказ, який до фізичного болю загострював усвідомлення, нема. Я, мабуть, так зблідла, що це помітив Притула. «Вам погано, Анастасія Михайлівна? Тоді залишайтеся вдома, краще приляжте. Якщо буде потрібно, вас покличуть». «Вам усе покаже Іванько», – прокувола, мовила я. «Він там, біля річки». Я зайшла в дім і лягла на дивані у холі. Мене морозило. Навіть от вичахлого каміна тягло холодом. Я загорнулася в плед, заплющила очі. І знов побачила його. Не вуж, то змій виповз учора з моєї сумки. Змій-спокусник, диявол, перед яким не встояти жінці. Як не встояла вона перед ним ще на початку світу, бо побачила, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і взяла з нього плоду та й з'їла. А все почалося з того телефонного дзвінка. Я ще не донесла трубку до вуха, та вже відчула, хто дзвонить. Зумисне не подала жодного звуку, чекала, поки обізвуться по той бік дроту. Проте він також мовчав. Ми мовчали. Мовчали отак кілька хвилин. І від слухавки струмувало таке тепло, що лоскотом пробирало все тіло. Той лоскіт клубочком збирався десь у понизі живота і вібрував там сласною нестерпучістю. «Тобі добре?» – спитав він. «Так, отче, тоді торкнися себе, де тобі найкраще». Я послухалась і пальцями пробіг трем. «Що ти чуєш?» «Тебе», – застогнала я. «Як ти мене чуєш?» «Глибоко, ще, ще». Сласний лоскіт переріс у гострий свербіж до знемоги, і ось той клубок, що всотав у себе кожний мій нерв унизу живота, здригнувся від останнього спазму, і його полонуло гостре, як полум'я леза. Його розітнув у той полум'яний меч, що Господь поставив його разом із херовимом біля входу до раю, щоб цей меч, обертаючися, стеріг дорогу до дерева життя. «Я грішниця, отче!» «У тілі гріха немає», – сказав він. «Весь гріх у душі, який підкоряється тіло». «Я грішниця, грішниця», – повторювала я, і не знаю, що приємнішим було мені в цих словах. Чи легкий присмак самокатування, чи те, що я не свята. Для того церква запровадила таїнство сповіді, себто покаяння, щоб ми спокутували гріхи. Я завжди готовий тобі прислужитися». Він несподівано поклав трубку. А через день подзвонив знову. «Ти готова?» «Не зовсім». «Чому? Може тобі привезти канон покаяння?» «Що це?» «Молитви для тих, хто сповідається». «Ні, отче, я могла називати просто його Сергієм, але звертання отче посилювало приємне хвилювання. Треба ще днів два зачекати. Я зробила носа». На якусь хвилю у трубки запала пауза. Потім він сказав незворушно: «Я лікую ще й не таке». «Накладанням рук?» – спитала я. «Ти смієшся?» «Ні, я так хочу». «Тоді так і буде. Післязавтра зможеш?» «Що у нас післязавтра?» – спитала я. «Середа? Це не 12-й день?» Мені кортіло його ще трошки подражнити. «Ти не вгадала», – холодно сказав він. «Саме тому я прийматиму тебе лише одну. Заїду у 12-й. Де краще почекати?»
я пояснила, де в нашому лісі наїджені глухі путівці. А всереду перебрала увесь свій верхній і нижній гардероб, перш ніж прикинути, у що задягтися. Отак завжди, що більше у тебе ганчір'я, то важче на чомусь зупинитись, аби виглядати по-людському. А ще коли виряджаєшся до церкви, зрештою, я зодягла чорну вечірню сукню, хоч на дворі стояв ласкавий червневий полудень. Ніжний китайський шовк злегенька просвічувався, але трусики теж були чорні, до того ж трохи вище від них увагу відволікав ефектний шкіряний пасок. Округлий, з блискіткою, він нагадував змію, і так як змія оповивав мій стан. Я сказала Іванькові, що мені треба в містечко, а сама пішла не на трасу, де можна було зловити попутку, а до ґрунтового путівця, наїдженого рибалками через сосняк аж до річки, і невдовзі побачила його сірий опель. Він очинив дверцята, не виходячи з машини. Косичка, теніска, джинси. Та коли я сіла поруч, отець Серафим галантно, так, як і вперше, взяв мою руку, але притулився губами не до зап'ястя, а до кінчиків пальців. Потім узяв вказівний окремо і поцілував його у пучку. «Це той?» – спитав загадково. «Котрий?» – не зрозуміла я. «Ти все забула». Він запалив свій кемел, зітхнув димом і вімкнув передачу. «Ти забула нашу телефонну розмову». «І впала в ваших очах?» «Так». «Упала з неба», – сказав він, «судячи з твоїх кіз із самого сонця». Я цей комплімент оцінила і щиро віддячила. «Ні, отче, я нічого не забула. Тепер я вірю, що ви на відстані можете розбудити камінь». «Ти не схожа на камінь?» «Схожа», – сказала я, «на той камінь, що так повільно летить угору, але швидко падає вниз». Він подивився на мене з награною підозрою. «Де ти навчалася?» «Я? В Академії мистецтв». «Видно», – сказав він. «Ти що, художник?» «Ні, у мене немає професії», – відверто зізналася я. «Закінчила мистецтвознавчий факультет, який дає позірні знання і всяку таку ерудицію. Та це не дає спеціальності». «Навіщо ж туди вступала?» «Дурна була, а чоловік улаштував, бо мав там багато друзів. Я не сказала, що Нестор обрав академію, аби й там тримати мене на очах. А щодо професії, то я йому, власне, такою і була потрібна – домашньою». До гострої могили було 10 кілометрів, і незабаром ми в'їхали в село, де за широким вигоном, окупованим гусьми та індиками, виднів храм Івана Богослова. Того святого, котрий запевняє нас у своєму об'явленні, що з небес на землю скинутий був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинутий він був додолу, а з ним і його ангели були скинуті. А коли змій побачив, що додолу він скинутий, то став переслідувати жінку. Чи так, отче? Це була скромна церковиця, що і справді стояла на дубових палях. Із перечорнілого дерева занедбана тими часами, коли тут гніздилася колгоспна комора, і лише новий хрест сяяв на ній під червневим полудневим сонцем, бо старий був зірваний ще до того, коли почали зберігати збіжжя, а новий уже горів під сонцем. І ось до цього храму вже заходить жінка із сонця, як каже Іван Богослов у своєму об'явленні, тобто жінка зодягнена в сонце. І сам священник очиняє перед нею церковну браму, заводить її. Ні, не в притвор, де мусять стояти грішники й оглашені, а веде на середину храму і відтак проводжає до іконостаса, який відгороджує од усіх прихожан вівтаря святая святих, ховає від них царство небесне. Бо ще в 4 сторіччі святий Василь Великий сказав, що натовп богомольців заважає священнослужителям зосередитися під час творіння таїнств, тож треба їх якось відгородити від вівтаря, міркував святий Василь Великий, і наказав напнути між середньою частиною храму і вівтарем завісу, тобто протягнути ширму, а вже ж звичайнісіньку чорну ширму, за якою завжди приховується таїна,
і через 1500 років навіть фотомайстри користуватимуться такою ширмою. Але зараз не про них мова. Зараз мова про іконостас, який згодом замінив чорну завісу і в якому є царські ворота, що ведуть у Царство Небесне, тобто до вівтаря, до святая святих, куди заходити всім суворо заказано, окрім священнослужителів. І ось він переді мною, цей іконостас, з неодмінним де Ісусом молінням, на якому зображено Спасителя з його матінкою та Івана Хрестителя, що вкляк перед ними, але мені досить одного погляду, аби завважити, що цю сцену найвищого моління зовсім недавно намазав якийсь місцевий маляр-самоук. Коли безбожники раптом усі як один стали глибоковіруючими і мусили спішно поновлювати з колгоспної комори церкву. Тому на десниці Спасителя великий палець, стулений пучкою, не з-під мізинним, а з середнім перстом, ніби Всевишній зібрався дати комусь добрячого щегля. Але суть не в тому. Я тільки хочу сказати, що саме цією десницею священник проводить крізь царські ворота жінку із сонця. Проводить її так урочисто, як колись первосвященник провів маленьку Діву Марію до святая святих, куди й сам не мав права заходити більше як раз на рік. Він проводжає її до вівтаря, де сховані від людського ока престол і жертовник, він, як дикий язичник, бере цю жінку, цю грішницю, за її шовкові півкулі, що сходяться в гаряче сонячне коло, і садовить на престол, де за спинку слугує мені бронзовий семисвічник, а потім не витримує і широко, але ніжно цілує мене у відкритий рот. «Перевдягніться, отче», – кажу я. «Заплющу очі. Тут і так морок. Однак я слухняно примружую повіки і крізь вії бачу, як він поверх теніски й джинсів зодягає світлий підрізник, а потім розшитий золотом филун. Мені подобається, як отець Серафим по-чоловічому розпускає волосся і натягує на голову не буденну шапочку з кухію, а високу оксамитову камілавку. Уже можна дивитися? Ні, потерпи. А вже ж, він ще накидає на себе і пітрахіль, широку й довгу стрічку, що звисає у нього з плечей по обидві боки. Без єпітрахілі священник не береться до жодного дійства. Потім він підходить до різьбленого столика тумби, що, власне, і є жертовником. На ньому стоїть темна срібна чаша на високій ніжці, такий же срібний ківшик, вазочка-дискос і гарнюня фігурна лжеця – ложечка. Він відчиняє в жертовнику дверцята, дістає звідти синю, як сапфір, каравку, тоді наливає темного трунку в чашу і в ківшик, бере в одну руку чашу, у другу лжецю і підходить до мене. «Відкрий ротик». «А очі?» – питаю я. «Вони в тебе й не закривалися», – каже він, і, набравши у лжецю напою, пропихає мені його в рот, як маленькій дитині ліки. Я довго тримаю той трунок між язиком і піднебінням, слухаюся в смак, що схоже на присолений мед і трохи відгонить чи то сирими грибами, чи спер мою першу лжецю, причастя, я ковтаю без найменшої огиди, і тільки потім питаю, що це? «Кров кажана», каже він. Проте й після цього я зовсім не бриджусь і слухняно відкриваю рот, коли він підносить до моїх вуст другу лжецю. «Ще? Подобається?» Він вкладає в мою руку чашу, а сам відходить до жертовника, бере ківшика і теж відпиває в невеличкий ковток. «А чому кажана?» – питаю. «Бо нам потрібні крила, щоб перелетіти ніч. Його кров запалить нашу з тобою кров». Зненацька я вся зіщулююся. Лівобіч од мене у мороці різниці спалахують два гострих вогника. Очі щура. Нічого так не боюся, як цієї пацючні, її бридкого писку. Видно, звикло жирувати в коморі. Тепер скаженіє у церкві од голоду. Я ще не перевела подиху, як щось загриміло у жертовнику, і він затремтів. «Не бійся. Там умонтовано холодильник», – сказав він. «А ти що подумала?» Вогники тим часом погасли. «Тут водяться щури?» «Ні, звідкіля ти взяла?»
Мабуть, мені привиділось. Можливо, але зі мною ти не повинна нічого боятися. Він підходить до мене, схиляється, знов цілує короткими дотиками, але широко і спрагло, наче ловить губами дощові краплі. Відтак кінчиком язика шукає вологу в моєму роті. Йому бракує того липкого нектару, що ще дужче роз'ятрює ненасить. Він знімає з мене зміїний пасок, накладає руки на мої стегна, і вони, його руки, налиті магнетичним теплом, підіймаються вгору разом із чорним шовком, разом із моїм ліфом. І зрозумівши його, я нахиляюся так, що одна моя грудь верхівкою опускається в чашу, а друга – у ківшик. І потім він припадає до моїх сосків, спиваючи з них присолений мед, що пахне спершу грибами, тоді моїм тілом і молоком, якого ніколи не носили в собі. Та ось воно струменіє у нього, бо чого ж так болісно набубнявняли мої майже дівочі дієчки, а на коричневих кружалах напнулися жили. Однак йому мало і мало, він накладає руки на мій стан, вони поволі опускаються вниз, і трусики під його тремтливими долонями, скручуючись у змійку, лоскітно повзуть стегнами до колін, потім нижче і нижче. Він бере ківшик і проливає тоненьку цівку у рівчачок між моїми грудьми. Таку холодну, що поки вона стікає животом у моє пониздя, я здригаюсь, тамуючи зойки. Та він уже спиває ту цівку, ловить її губами від початку до краю, переймає язиком уже там, у моєму осереді, на вістрі мого блаженства. І тоді настає та ніч, в якій я більше нічого не бачу, тільки чую шелест невидимих крил, не кажана і не ангела. То мої власні крила несуть мене крізь безмежну ніч відстані часу, до початку світу, бо я опиняюся в залитому сонцем Едемському саду. Та я ще не є собою. Я тільки часточка чоловіка, його ребро, яке хтось виймає із тіла і робить із нього мене, щоб потім я, чоловічиця, повсякчас прагла злиття з отим тілом. Тож не моя вина в тім нестримнім бажанні. Гріх оселено в мені від самого початку. І ось я, гола-голісінька, походжаю в райськім саду з чоловіком, не бачучи його наготи, аж поки на підмогу мені не приходить змій Анциболот. То не яблуня була, то було фігове дерево. Смоківниця, з якої я скуштувала плоду і дала йому, чоловікові. А коли ми прозріли, то побачили свою наготу і схвилювалися дуже. Та ще більшим було хвилювання, коли ми робили собі опоязки з лопатого смоківного листя і чіпляли їх одне одному на стегна, аби затулити те, що уздріли. Ставали по черзі на коліна, дивуючись, чому ми такі різні. І там таки, під тим деревом посеред саду, під смоківницею злягалися в єдине тіло. Я, чоловічиця, стала плоттю від плоті чоловіка, як і замислено було ним від самого початку. І коли я знемогла, то знову запала ніч, яка поволі розсіялася до церковного мороку. Я лежала горілиць біля престолу, наді мною горів семисвічник, і в його відблисках мінилися обличчя не чоловіка, котрому я ладнала смоківний опоясок, а того, хто спокусив мене з'їсти плід смоківниці. «Що ти зробив зі мною?» – спитала я знесиленим голосом. «А що?» – химерна посмішка затанцювала у відсвітах семисвічника. «Я побувала в раю. Хіба це погано, ангеле мій? Ти мені дав наркотик?» «Ні, щось краще, фільтр». «Що це?» «Отрута!» – він глухо засміявся. «Ти чаклун?» «Ні. Щоб збудити дику божевільну пристрасть, чаклуни порушують душевну рівновагу. Після того настає порожнеча, спустошення. А я? Що ти зараз почуваєш?» «Дивне наповнення в тілі, ніби я вагітна». «Не бійся, я берегтиму тебе». Він дістав десь із-під филона сигарету і припалив от свічки. Вагітність мені не загрожувала, але я чомусь пригадала ту жінку, яка народила чорта з ріжками і ратичками.
«А ти священник-самоправець?» – сказала я. «Хай буде так», – погодився він. «А що в цьому поганого? Думаєш, ми чинимо зло? Навіть якби це було так, то в кожних ліках є частка отрути. Добро само виробляє зло, бо без нього воно не існує. Так світло творить тінь, якої ніколи б не було без сонця». Він опустився долі мене, і я затяглася його сигаретою. З думки не йшов отой знагла народжений чортик, який уявлявся мені не таким страшним, як його малюють. Я б його виносила за любки. Зрештою, чим він гірший за шмаркатих людинят, котрі брешуть, крадуть, жируть, як не в себе, смердять, не люблять ні ближнього, ні дальнього? Якби він погодився мені служити, я ні за що його не спалила б. Лячно, звичайно, проте як же цікаво і грішно. «Отче, а сповідь?» – спохопилася я. «Ти причиста», – сказав він. «За тебе я б запродав свою душу самому». Мені здалося, що в різниці знов блимнули вогники. «Не треба». «Дай!» – він кинув недопалок у срібний ківшик. «Дай я облежу твого носика». Коли ми вийшли на двір, то від церкви Івана Богослова і від її осяйного Христа на землю вже падала довга тінь. Глава 5. Його не знайшли. Притула винувато переминався з ноги на ногу біля каміна. «Двоє водолазів обстежили седно напроти вашого будинку, але знайшли тільки одну сітку-сороківку. Цей Іванько, здається, каже, що ваша, і більше ніякого сліду». «Їм тільки раків збирати», – злостиво сказала я. «Яких раків?» «Тих, що вони мішками тягають із річки, на продаж. Колись і біля нас один такий виринув у водолазному костюмі. Я спершу перелякалася, думала, крокодил. Тоді дивлюся, а в нього лантух із раками». «Ну, навіщо ж ви так, Анастасія Михайлівна? Хлопці працювали, як той казав, на совість. Все одно їм шукати, поки не знайдуть. Взавтра підсилимо команду, якщо…» Він зам'явся. «Що?» – спитала я. «Якщо ваш чоловік загинув, то його неодмінно знайдуть. А якщо…» Він знов затягнувся, втупився своїми сонними очицями в камін, наче хотів щось винишпорити в давно погаслому попелі. І я чомусь подумала, що цей повільнюк страждає запорами. «А якщо не знайдуть, доведеться розробляти інші версії. Наприклад…» «Наприклад, самогубство. В такому разі ваш чоловік міг вийти з човна і зробити це де завгодно. Про вбивство я вже казав. Є ще варіанти, про які говорити рано. Почекаємо результатів завтрашніх пошуків. А тим часом подумайте. Може, щось пригадаєте? Може, щось помітили за ним незвичне?» Від цієї помисловості мені стало маркітно. Здавалося, Притула не лише снував загадкові підозри у своїй кругленькій, як кавун голівці, але й знав щось таке, у що не хотів мене втаємничувати. Не знаю, скільки б він іще огинався біля каміна, та я стомилась від власної чемності. «Свою версію будуйте без мене», – сказала я. «Це ваша робота, а тут горе та й годі». «Справді, пробачте». Притула був такий спантеличений, що, вийшовши з веранди, витер об припоріжний килимок ноги, ніби ще тільки збирався зайти у дім. На нього навіть Трезор не загавкав. Сів у свій драний москвичик, і за ним тільки знялася хмарка чорного диму. Я зайшла в дім. Зайшла в дім, коли в холі вже розривався телефон. «Добрий день, Серафимо». «День поганий», – сказала я. «Мені не до жартів». «Сергію», – чомусь вихопилося його мирське ім'я. «Щось сталося?» «Сталося. І я сказала йому про нещастя». Вражений, він довго мовчав. «Я можу чимось допомогти?» «Поки що ні. Дякую». Я чомусь знов згадала вужа.
якого вчора принесла з лісу. «Тримайся», – мовив отець Серафим. «Можливо, це якесь непорозуміння. Може, він живий, і це лише злий жарт? Дай Боже, щоб так і було. Я молитимуся за нього, як за живого. І за тебе також. Дякую». «Ти теж помолися на ніч, прочитай вечірню молитву». «Я знаю тільки Отче наш». «Тоді повторюй за мною. Господи Боже наш». «Господи Боже наш», покірно і щиро читала я за ним вечірню молитву. «Все, в чому я згрішила в цей день, словом, ділом, помислом, ти, як милостивий і людинолюбний, прости мені, мирний і спокійний сон дай мені». Пошли ангела Твого хранителя, що захищає та оберігає мене від усякого лиха. Ти – хранитель душі і тіла мого, і я посилаю славу Тобі, Отцю і Синові, і Святому Духу, нині і вічно, і повсякчас. Амінь. Амінь. Прошепотіла я і поволі поклала слухавку, в якій ще бринів його голос. Однак тієї ночі хранитель душі і тіла мого не послав мені спокійного сну. До жалобного настрою додалося примхливе почуття сумніву. Чому вони всі заспокоюють мене? Заспокоюють, що лиха могло не статися. Адже все так очевидно. До берега прибило порожній човен, у якому темної вітряної ночі рибалка виплив на річку. А вони ніби змовились. Окрім слідчого Притули та отця Серафима, навіть Іванько стояв на своєму. Коли покликали його вечеряти, карлик так і не полишав берега. Він сказав, що сам варитиме юшку біля річки і виглядатиме Нестора. Баба з воза, роздратовано подумала я, якби ще й Трезора навчити варити собі юшку. Ну, хай би вже цей провінційний опер Притула будував свої недолугі версії. Йому не диво. А цій собі туди ж. Утім, до Притули я також була упереджена. Бо коли і в наступні два дні підсилена команда водолазів кілька разів прочесала всю акваторію напроти нашого будинку і не знайшла тіла, його запитання вже не видавалися такими безглуздими, а мій сумнів – примарним. Хоч, може, і навпаки, тепер він, цей сумнів, і був моєю постійною примарою. «Можливо, тіло віднесла підводна течія», – казав Притула. «Тоді залишається чекати, коли воно спливе саме і хтось випадково на нього натрапить». Але й чекати просто так ми не маємо права. Скажіть, будь ласка, Анастасія Михайлівна, ви подумали над тим, про що я вас просив? Ми знов сиділи з ним у холі, і Притула так само з цікавістю розглядав кубку попелу у камині. Приглядався до металевої коцюбки, наче сподівався закмітити на ній сліди корові. Так, сказала я йому на догоду, але нічого особливого пригадати не можу. Тоді давайте перейдемо до традиційних запитань. Чи були у вашого чоловіка вороги? Аж такі, щоб одважитись. Вороги, суперники, коханки, так? Зіронізувала я. Хочете погрібатися в чужому лайні? Вам це подобається? Якраз у лайні найчастіше і сховані всі розгадки, задоволено сказав він, ніскілечки не ображаючись. І то в прямому розумінні... Цього слова, Анастасія Михайлівна. Я бредливо поморщилась. Так-так, у лайні. Він з такою насолодою повторив це слово, затримуючи його на язиці, наче переді мною сидів не старший уповноважений карного розшуку, а жук-гнойовик. Хочете приклад? Я стинула плечима, але Притула сприйняв це як згоду. Будь ласка, нещодавно. В одного нашого фермера вкрали найкращого барана. Та ви його, мабуть, знаєте. Кого? Барана? Та ні, фермера, звичайно. Він чи припустив шпильку між вух, чи пробачив, як мою недоумкуватість. Звідки ж мені його знати? Його господарство тут від вас недалеко, відразу за лісом. А баранця вже немає. Пішов, як той казав, на шашлик. Так от, коли фермер звернувся до нас, щоб знайшли злодіїв. Хіба карний розшук займається баранами? Здивувалася я. Іноді, нарешті, знітився Притула. Тоді я відразу гайнув до лісу. Барана, певна річ, живим не застав. Ну і злодіїв уже і слід прохолов. Тобто багаття вже вичахло.
але бачу з кісток, що таки ж барана тут засмажили». Він знов подивився на попіл в камінні, наче підозрював, що й там можуть бути пригрябані баранячі кісточки. «Ага, думаю, раз їли пили, то й наслідили». «І ви знайшли там недопалок від сигарети, а по ньому і самого злодія?» – здогадалася я. «Ні, Анастасія Михайлівна». Від утіхи він знов ледь не потер долоньками. «То тільки в кінах злочинців ловлять через нотокурки та загублені гудзики. А в житті все інакше. В житті треба порпатися, як ви кажете, в лейні». Тож я обстежив там усю місцевість, заглянув під кожен кущик. І на тобі, маєш, воно стерво нажерлося свіжини і, звісно ж, купу, пробачте, наклало. А біля купи, як і годиться, ще й папірець лежить. Підтерлося, значить. Я знов зморщила з носа, але цікавість таки взяла вгору. І що? А що? Інший погидував би, звичайно. Ті, що збирають недокурки і гудзики, обминули б 10-ю дорогою. А я ні. Ну, туалетного паперу там не було. Дістало з кишені, що під руку втрапило. Придивляюся ближче, а там щось пописано. Тут уже гріх, як той казав, не розгорнути і не прочитати. І знаєте, що то було? Ніколи не вгадаєте. Квитанція з ательє по ремонту взуття. А на ній і прізвище, і домашня адреса злодюги. І не треба тобі ніяких відбитків пальців. Його очіці світилися втіхою. Кирпатий ніс задерся ще дужче і нагадував дводірчатого гудзика. Речовий доказ професійної самовпевненості. Та раптом, зустрівшись із його поглядом, я майже фізично відчула, як мене кольнули два шильця, що загострилися на самісінькому споді його водявих очей. Він... Цей колький погляд якось зовсім не приставав до тієї пришелепкуватої пригоди, яку щойно розповів Притула. І тепер мені здавалось, що розповів він її не з доброго дива, не для розваги і тим більше не для похвали власної глупоти. «То на чому ми зупинилися, Анастасія Михайлівна?» «На баранах». «Ні, я запитував, чи були у вашого чоловіка вороги». «У кого їх немає? Може, у вас? Той, що здав драні червики в ательє, перший вас порішив би». «Отож і я про те саме. Хоча за логікою подій, нам треба починати з іншої версії. Це, звісно, справа делікатна, але обов'язок примушує мене запитати. В яких стосунках перебували ви із своїм чоловіком?» «Ви хочете сказати, що його могла вбити я?» «Зовсім ні, я ж не дарма кажу про іншу версію. Якщо, наприклад, жінка живе з чоловіком, як собака з котом, то цей, вибачте, кіт сам може зійти з двору та ще й так, щоб потім сучечка не дуже з того раділа. Ви розумієте, що я маю на увазі? Імітацію загибелі. Ми не жили, як собака з котом. Нестор мене дуже любив». Сказала я з викликом, прощаючи йому сучечку, яка не те, що не вколола мене, а радше потішила. Я навіть граційно закинула ногу на ногу, високо оголюючи стегна і демонструючи йому принади, за які мене можна було б не лише любити, а й запродати душу самому дияволу, чи, скажімо, кинутися з мосту у воду. Притула ніяково завовтузився у кріслі і, звичайно ж, сховав свої очка в камін. Металева коцюбка була йому значно миліша. «Там, де велика любов, якраз і розгоряються найбільші трагедії», – сказав він. «Ми не були Ромео і Джулієтою. Ми були нормальним, сучасним подружжям і не любили гратися в піжмурки». «То, може, у нього були причини переховуватися від когось іншого? От він і вигадав собі таку втечу». «Від кого?» – спитала я. «Ну, всяке може бути. Ваш чоловік займався бізнесом». «Який там бізнес? Так, одна назва».
І все одно могли бути конкуренти, конфлікти, зрештою борги, вліпив у самісіньке око Притула. Знаєте, я в його справи якось не втручалась. І Нестор мене оберігав від зайвих клопотів і хвилювань. Він був... Але фірма «Плутон» зареєстрована на ваше ім'я, Анастасія Михайлівна, перебив мене Притула. Чиста формальність, сказала я, завваживши, що він знає про нас набагато більше, ніж мені здавалося. Я придумала цю назву і стала, так би мовити, хрещеною мамою. До речі, чому «Плутон»? – поцікавився він. Ви ж знаєте, чим займалася фірма. А «Плутон» – це той же Аїд, бог підземного світу, володар царства тіней померлих. Тільки Аїд звучить похмуро, а «Плутон» – ні. «Плутон» означає «багатий». Він володіє величезними підземними скарбами і людськими душами. «Зрозуміло», – зітхнув Притула. «Оближте, як той казав, усяку надію ті, хто входить сюди. Здається, такий був напис біля входу до того царства». «У Данте? Так. Ви вгадали цю крилату фразу, тому що фірма на Мілені?» «Я не знаю стану вашого бізнесу, Анастасія Михайлівна». Але якщо справа дійшла до банкрутства, то в таких випадках можна припускати і суїцид. І то не лише від безвиході. Колись навіть високі компартійні секретарі, спіймані на казнократстві, кінчали життя самогубством. Ви думаєте від ганьби? Ні. Тільки для того, щоб справа не дійшла до конфіскації награбованого, щоб усе залишити, як той казав, своїм вишкрипкам – і якщо ви кажете, що чоловік вас дуже любив, то міг. Господи, в які нетрі заліз цей чучок-гнойовик. І все тільки через те, що я, дурепа, з самого початку не розповіла, як усе відбулося на моїх очах. А тепер заткувати було вже пізно. Зрозумійте мене правильно, сказав він. Те, що чоловік утопився, як ви вважаєте, з необачності, знімає з мене всі клопоти. Та я хочу допомогти вам, Анастасія Михайлівна. Щось мене тут непокоїть. Не хочу вас залякувати, але якщо фірма, а тепер і все майно належить тільки вам, то цілком можливо. Зненацька задзвонив телефон. Ми обоє завмерли і з насторогою подивилися одне на одного. Я підвелась і взяла трубку. «Не знайшли?» – спитав він. «Ні». От бач, може, не все так погано. Молімо Господа Бога і сподіваємося на краще. Вибачте, у мене тут люди. Я передзвоню, сказав він і поклав трубку. Притула невимушено порпався очима в попелі, та я була певна, що зараз він проміняв би його разом з Коцюбкою на те, щоб дізнатися, хто дзвонив. Однак я йому не лишила такого шансу, бо сівши у крісло, відразу перепитала. Цілком можливо, що? Що для вас також існує загроза? Не думаю, сказала я. Ви перебільшуєте наші статки. Мені здається, ви взагалі все перебільшуєте. Можливо, погодився він і підвівся. Але це мій метод, Анастасія Михайлівна. «Усе перебільшувати?» «Нічого не применшувати», – сказав він. «Люди цього не люблять, але я такий. Ось недавно мене шпетило начальство за звіт про одне вбивство. Їм, бачите, не сподобалася моя точність у висловах. Я написав, що коли зайшов до кімнати, то побачив на підлозі труп, а над ним сиділа трупова жінка і гірко плакала. Добре, що я не мала сил сміятись, а то пирснула б йому прямо в лице. «І що ж їм тут не сподобалося?» – спитала я серйозно. «А мій принцип – абсолютно нічого не применшувати і, як той казав, не прикрашати. Може, це комусь і смішно, Анастасія Михайлівна, але вся суть у тому, що саме ця жінка зробила свого чоловіка трупом, а я це довів». І через те мав, як той казав, повне моральне право так написати. Ви мене розумієте? Ні, я мало що розуміла в його логіці, окрім того, що Притула і цю свою баєчку підвів до якогось лукавого натяку.
Він порився у своїй дермантиновій аптечці і подав мені дешевеньку візитівку, зроблену майже з такого ж паперу, на якому друкують квитанції для ательє з ремонту взуття. «Як будуть для мене новини, подзвоніть. Ви ще не в тому стані, хай воно трохи вляжеться, хоча, схоже, що правда за вами. Одну сітку він все-таки закинув, сороківку. А навіщо ж самогубцеві риба? Небіщикові вона, як той казав, не потрібна. Правда ж?» Я, здається, вперше побачила на його обличчі посмішку. Вона теж була мляво-бліда, але якось дивно, по-лисячому, загострювала його круглий писок. Притула пішов, а та посмішка так і лишилася біля мене. Зосталася як привид, як примара мого сумніву, що дедалі гострішав, міцнів і прагнув уже якихось виразніших, майже матеріальних обрисів. Я також мало вірила у підводні течії нашої тихої річки, які так швидко могли віднести тіло невідь куди. То що ж відбувається? Виходить, Нестор справді міг випливти? Неймовірно. Але такий варіант тепер уже припустимий. Тоді чому ж він не повернувся додому? А може він десь зовсім близько? Від цієї наглої думки мені стало моторошно. Я дістала з холодильника ледь почалу пляшку мартіні, привезену Нестором того вечора. І коли наливала вино, шийка пляшки дрібно зацокотіла об склянку. Руки мої трусилися. Чому? Навіщо? Для чого це йому? Може, він вислідив мене з отцем Серафимом і вирішив отак помститися? Навряд чи. Я нічого такого за ним не помітила. До того ж, він тієї ночі хотів зі мною близькості. Втім, це ще не доказ. І все-таки. Ні, я швидше повірю у версію Притули, щоб спекатися кредиторів, які справді могли відібрати у нас усе разом з оцим будинком. Щоб зберегти все це для мене, він вирішив, що? Піти з життя? Чи змітувати власну гибель для голомозих, котрі останнім часом переймали його на кожному кроці? Але в такому разі Нестор мусив мене попередити. Він не мав права лишати мене саму в такому страшному невіданні. Літрова пляшка мартіні спорожніла до половини, та я не відчула ні тепла, ні хмелю. У будь-якому разі це схоже на помсту, якщо він, звичайно, живий. Навіть плату мені особисто. Ось тобі і велика любов. Так, саме велика, бо тільки вона, невгамовна і хвороблива, виходячи за власні межі, переростає в ненависть. Не вірю, не хочу вірити. Я ще відпила з півсклянки, та в голові паморочилося зовсім не від мартіні. Жінка! Чому я ніколи не думала, що в нього також може з'явитись інша жінка, яка навіть могла народити йому дитину? Що може робити чоловік цілими днями на фірми, якої вже практично немає? Чому я й гадки не припускала, що рано чи пізно йому зустрінеться така ж молоденька самочка, котра питиме з ним шампанське по крапельці, їстиме ресторанний рис по одній зернині, аби розтягти випадкову зустріч? А потім розкине свої голодні ноженята, хоч у машині, хоч на холодній підлозі майстерні, де симпатичний скульптор, уже не вельми молодий, але якраз із тією першою сивиною, від якої всикаються німфетки, готові зняти перед ним свої заялоджені трусики, хоч у майстерні, хоч на стадіоні, хоч на цвинтарі. Так от, цей симпатичний скульптор не те, що мусить, а просто за покликанням зобов'язаний тебе роздягнути і зліпити з твоєї натури чергову Венеру. А тож, у ту знамениту суку, що на її честь усі любовні хвороби називають венеричними. А тоді він ще матиме обов'язок закохатися в тебе, бо він Пігмаліон, а ти його Галатея. Прошу не плутати дружину скульптора Пігмаліона з тією іншою Галатеєю, котра просила богиня Лето обернути дівчинку на хлопчика, хоч тебе, малолітко, і це ще чекає. Так зліпив тебе всемогутній скульптор із чоловічого ребра,
щоб ти, чоловічиця, змогла звідати всіх насолод. Що ж, звідуй, мені не жаль, але я просто мушу про все знати, бо інакше збожеволюю від цього незнаття. Я, либонь, таки вже сп'яніла, тому що розпалена фантазіями, нараз підвелася і знайшла свого старого записника, яким не користувалася вже давненько. Тільки б за цей час не змінився номер його мобільника, надійно зашифрований мною на кількох сторінках. Зібравшись із розвихреними думками, я без вагань набрала той номер. «Слухаю вас», – почувся сухий, але пружний голос, і я впізнала його відразу. «Привіт, це я». «Настасся? Мені це сниться?» «А що, буває?» «Часто», – сказав він, – «і не тільки у вісні». «Що саме? Як я хотіла тебе застрелити?» Він ураз ухолов. «Не трують мою душу, я знаю, що ти просто так ніколи не позвонила б. Кажи, що за діло?» «Мокре», – сказала я. «Дитино, ти п'яна? Досі в тебе було мокро лише в одному місці». «Так, горю, я п'яна, але не настільки, щоб сповідатися по телефону. Мені треба тебе побачити». Глава 6. Наступного дня я начистила пір'ячко, розпушила хвоста і вивела з гаража нашого чорного Форда. На ньому, власне, їздив Нестор, але оформлений він був на мене. Я дуже рідко виїжджала сама, і тому щоразу, сідаючи за кермо, почувалася ученицею, особливо на вулицях Києва, де вже навіть міліція не зважає на перевищення швидкості, де всі кудись поспішають, хоч їх давно ніхто і ніде не жде. Але вони, бідолахи, досі про це не знають. Утім, я завжди, поки доїжджала до міста, встигала набрати форму і досить впевнено вливалася в хаотичний потік машин. Не забути б лишень по дорозі заправитися, бо Нестор, як завжди, пригнав авто майже з порожнім баком. «Що сказати, коли вас питатимуть?» – поцікавився Іванько, відчиняючи мені ворота. «Скажеш, пішла гулять», – весело порадила я в перечутті швидкості. «Пішла чи поїхала?» «Полетіла. Скажеш, сіла на мітлу і полетіла». Я різко взяла з місця і бачила в дзеркалі заднього огляду, що карлик ще довго не зачиняв воріт, приварюючи мою відьмацьку витівку. Але я вже думала про Горю, Григорія Семеновича Сіренка, скромного нардепа, який ніколи не пхався на екран телевізора, і я лише недавно дізналась, як далеко він пішов. Сліпий випадок звів нас ще в ті часи, коли Горя був директором невеличкого київського стадіону, а я – зеленою студенткою Академії мистецтв. І хоч мала вже паспорт, Нестор за ручку водив мене свою галатею до Академії, як до дитячого садка, під пересміхи однокурсників. Однак сліпому випадку було потрібно, щоб ми з Нестором жили на той час у своїй ще першій київській квартирі, якраз поблизу того стадіончика, що наштовхнув мене на думку щоранку вдосконалювати своє тіло на його біговій доріжці. Нестор був обома руками за. Він любив моє довершене тіло, але ніколи не міг і подумати, що нормальні люди можуть займатися любощами у 7-й ранку на стадіоні. Для нього це все одно, що вдосвіта дудлити, наче серце горілка, або їсти мед черпаком, посипаючи його цукром. Тож я щоранку без його опіки бігла на стадіон у спортовому костюмі, а там знімала його, залишаючись у короткій маєчці та тісненьких сліпах, і знов бігла уже по колу, аж поки не добігла до чоловіка, що сидів як пес біля мого верхнього одягу з метровою трояндою, і ловив тонкими ніздрями пахощі не ружі, як він потім сказав, а тієї світанкової квітки, заради якої він ось уже тиждень приїздить на роботу мало не до схід сонця. «Мене звати Григорієм, а для найближчих друзів я Горя». «А як мені вас називати?» – спитала я. Він зрозумів, що світанкова квіточка подала йому надію. «Як тобі ляже на душу?» Мені подобалося його тонке, трошки хиже обличчя. Подобалася того м'яза статура, хоча був не атлетом, колишній чемпіон Союзу зі стрільби із пістолета, тепер він став тренером. Тож може й мене навчити влучати в самісіньке яблучко. Ось же і тир тут у підвалі.
Коханець з нього виявився так собі. Мені вистачало горі на один подих. Я скидала це на жагучу пристрасть, яка так часто підводить тих, хто найдужче в нас жадає. Проте вабив романтичний присмак вранішніх зустрічей. Притягував прохолодний морок підвального тиру, де ми злягалися за бар'єром, як за таємничою ширмою. А потім я справді смалила з пістолета по мішенях, щоправда, не в яблучко, а в молоко. Одного разу у мене вселився якийсь біс, і я, порушуючи елементарні норми безпеки, жартома навела заряджений пістолет на нього. Але горя не повів і бровою. «Стріляй!» Мене з голови до п'ят пойняло несамовите збудження. «Ну, сміливіше!» Чи то від недавнього невдоволення, чи, може, заворожена магнетизмом смертоносної зброї, але я, мов би, здуріла. Трішки відвівши дуло у бік, різко натисла на спуск. Той постріл пролунав для мене у 100 крат гучніше за інші. Не знаю, де пролетіла куля, але він і тоді навіть не кліпнув. На тонкому лиці не зворухнувся жоден нерв, хоч воно видавалося іще й хижішим. «Пробач, горю, пробач!» Я швидко підійшла до нього і поцілувала в холодні губи. «За що?» – спитав він. «За те, що ти не вбила мене?» «Дурний жарт! Тільки дуже сильний чоловік, здатний на таку витримку і ризик!» Задля власного виправдання я вдалася до найхитрішого компліменту, який діє на всіх чоловіків безвідмовно. «Це робиться не так. Хочеш? Покажу». У нього десь знайшлося яблуко. Справжнє, велике, червоне. І відійшовши кроків на 5, він поставив його собі на голову. «Ні», – сказала я. «То, може, поміняємося місцями?» «Давай». І лише тоді, коли він сам поставив мені на голову яблуко і відійшов на 10 кроків, зробилося страшно. Він підвів пістолет у витягнутій руці на рівень очей і прицілився. Здавалося, чорна цівка дивиться мені прямо в лоб. Я мимоволі заплющила очі. «Ні, не так», – сказав він. Я полегшено розтулила повіки. «Роздягнися», – попросив він. Хоча на мені була тільки та сама коротенька, вище пупика маєчка і вже тільки нижні трусики. Я взяла яблуко, щоб не впало, і зняла з себе все. «Ось тепер ти справжнісінька Єва». Він підійшов до мене, сам примостив яблуко на маківці голови і знов одміряв 10 кроків. А потім я ще не встигла набратися нового страху, як він швидко скинув руку догори і вистрілив. Мені здавалося, що яблуко так і лишилося в мене на голові, хоч воно розлетілося на шматки. Але зверху щось тисло і тисло, і я не витримала. Опустилася на коліна, а тоді лягла горілиць і заплакала. Він схилився наді мною, та замість того, щоб втішити, взяв різко і грубо, як останню лярву. І тоді я, о диво, вперше відчула себе його ребром. Вперше відчула з ним цілковите злиття, гостре й тривале. Він це зрозумів. А трохи згодом сказав: «Дарма ти не вбила мене. Ти навіть не уявляєш, скільки б тобі за це заплатили». Я тоді змовчала. Приголомшена небезпечною і такою несподіваною солодкою грою, зовсім не зважила на його слова. Не надала їм значення і тільки пізніше спитала: «Тобі доводилося стріляти в людину?» «А ти як думаєш?» Він так подивився на мене, що я все зрозуміла. Зрозуміла і більше ніколи не поверталася до тієї розмови. Наша ранкова стрілянина вщухла ще до того, коли вона розпочалася в поліському кар'єрі, бо справи Плутона круто пішли вгору, і ми купили нову розкішну квартиру на Солом'янці з єдиним недоліком – далеченько від стадіону. Він не шукав мене, не домагався, хоч я знала, міг знайти під землею, навіть у царстві Аїда, і за це я була йому вдячна. Уже аж тоді, коли ми перебралися на природу, і Нестор пригасив свою чоловічу пильність – чи саме життя її пригасило? Я поїхала до Києва в нотаріальну контору і там, на вулиці Коцюбинського, зустріла його. Він саме вийшов із 600-го мерса, вийшов із задніх дверей, які притримував без шиї охоронець, і ми вмить упізнали одне одного. Коли він мене побачив, його обличчя стало майже таким, як тоді, під дулом мого пістолета. Проте я знала, що може приховуватися за тією незворушністю. «Настася!» Ми стримано привіталися і відійшли трохи далі від мерса. Без шиї бурмило і собі рушив було вслід за нами, але враз зупинився, бо стільки повернув руку долоною назад. «Як ти?» – спитав він. «Живу». «Гарна.
тяжко гарна, тільки трошки бліда. Таким жінкам блідість, звичайно, до лиця, але тебе ніхто не ображає. Ні, сказала я. Не сприйми за нав'язливість, але я хочу, щоб ти знала. Якщо тебе хтось образить, чи тобі потрібна буде моя допомога, то я завжди до твоїх послуг. Дякую. Він дістав із спідньої кишені сірого піджака портмоне, видобув з нього візитку і від руки написав на ній номер мобільного телефону. Ти все зрозуміла? Так, дякую. Ти зобов'язана бути щасливою, сказав він і поволі пішов до машини. До нотаріальної контори не завернув. Напевно, він туди і не збирався заходити, а зупинив авто, помітивши мене з вікна. Що мені подобалося в цьому чоловікові, то це те, що він ніколи нікуди не поспішав. Можливо, знав, що його ніхто ніде не жде, що без кожного з нас, як без того гриця, вода освятиться. Я поглянула на його візитівку і аж рота відкрила. Григорій Семенович Сіренко, народний депутат України, президент благодійного фонду «Дитяче серце». Ну, звичайно, такі люди не їздять по нотаріальних конторах. До таких людей нотаріус приїжджає сам. Жаль, подумала я, що доведеться виконати таку класну візитну картку. Однак номер, виведений від руки, я занотувала у свій записник і, як виявилося, недаремно. Глава 7. На першій же автозаправці праворуч по трасі я залила повен бак бензину. І мій фордик аж пожвавішав. Струми йому ще мітлу в глушник, то здійметься і полетить. Я щедро додала йому газу. Вересень цього року видався напрочуд теплим. І хоча на осичках обабіч дороги подекуди вже червоніло листя, а в лісі достиглі ліскові горішки, довкола ще стояло, вважаю, перезріле літо. Ото лиш тієї ночі, в цей вересень, вдерлася на короткий час сльотава вітряна осінь, щоб остаточно перекинути до гори дном нашого з Нестором човника, який без того тримався на плаву вже з останніх сил. Відтоді та ніч для мене не кінчалася. Спершу ніч жаху, а потім ніч дикої невідомості, моторошного невідання, незнання, яке також переросло в страх, хай інакший, ліплений з іншого тіста, але, можливо, ще більший за перший. Що з Нестором? Його немає, і він є. Навіть на кермі цього автомобіля я ще відчуваю доторки його жорстких, мов камінь рук, що ствердо від того ж каменю, з яким він мав справу до скону. До скону? Ось у міні-багажничку лежить його полегшене Мальборо. Сидів уже на мілині, а Марку тримав до кінця. До кінця? І я хоч давно намагаюсь утримуватись від шкідливих звичок. Дістаю сигарету, припалюю від його автоприкурювача, і, як то завжди буває після тривалої перерви, відразу відчуваю легке запаморочення. Якщо він пішов від мене отак, то з Богом. Але як мені далі бути в цьому незнатті невіданні? Неначе підвісили тебе до сухої гіляки, а зашморг ніяк не затягнеться. Ще добре, що мала обачність, дещо припасла, заощадила в ті часи, коли Нестор не рахував грошей. Смітив ними на всі боки, не думаючи про чорний день. Але ж він не здогадувався про мою заощадливість. То як же міг покинути мене на призволяще без роботи і грошей? Ага, того вечора він ще сказав щось про страховку. Тільки хто ж тобі її виплатить, якщо смерті немає? Вона є і її немає. Сказитися можна. Я душі притисла акселератор, аж запищало щось у двигуні, і мені знадобилася майже хвилина, аби зрозуміти, що з машиною все гаразд. То в тому ж міні-багажничку, захаращеному аудіокасетами та всякою всячиною, подавав сигнали Несторів стільник. Я в'їхала в зону мобільного покриття. Комусь дуже потрібний був мій чоловік, бо мобільник не вгавав. Я взяла його і, ввімкнувши зв'язок, піднесла до вуха. «Де ти пропав?» Не дочекавшись відгуку, спитав жіночий голос, не так стривожено, як нахабно. «Я вже не знаю, що й думати!» Мені видався знайомим цей голос, і дуже-дуже захотілося послати її туди, куди такі цяці ходять постійно і залюбки, хоча ображаються, коли їх туди посилають.
Втім, починати з цього в моєму становищі було б легковажно. І я сказала колишній своїй партнерці. «Аніто, це Настя!» Їй надовго заціпило. Трохи повагавшись, я все-таки вирішила її приголомшити. «Нестора більше нема». «Як нема?» «Отак, він загинув», – сказала я і відімкнула зв'язок. «Тепер і ти помучся, лярво. А ось тобі і стольний град. Якщо не потраплю в тромб, то ще встигну заглянути до Плутона. Чи, певніше сказати, вже просто до майстерні. А раптом...» Я відносно швидко доїхала до Солом'янки, завернула на Батиєву гору і невдовзі припаркувалася на подвір'ї старої порохнявої споруди. Якщо в ній і було щось добротне, то хіба що просторе напівпідвальне приміщення, давно приватизоване Нестором під скульпторську робітню. Ключі від важких металевих дверей лежали в тому ж міні-багажничку, обидва замки піддалися мені на диво легко. І я переступила поріг майстерні, до якої колись уперше зайшла також немов до храму. Під німими поглядами багатьох-багатьох облич – бронзових, кам'яних, глиняних, мармурових, мідно-зелених. Та згодом тут з'явилося найбільше голівок моїх – голівок, торсів, грудей, сідниць, стегон. Він як би міг, то й живу мене поставив би отут поруч з холодними подобами, в оцьому мертвому царстві Плутона, і замикав би сімома замками, ще й написав би на панцирних дверях, як там сказав Притула чи Данте. «Оближте всяку надію ті, хто входить сюди». Тепер тут було зовсім інакше. Попід стінами і на полицях, що сиротливо тулилися окремі скульптурні роботи. Але чолову площу займали громіздкі каменорізні і шліфувальні верстати, похмурі брили чорного габро, які, здавалося, лежать уже на могилах. Зосталося тільки вирізбити епітафії. Хоча б оту фразу Притули і Данте. Епітафію самому Аїду Плутону. «Уближте всяку надію». Далі за робітнею була ще одна затишна кімнатка для відпочинку. Я її теж обдивилася, проте нічого подозрілого не помітила. Нічого такого, що могло б, бодай, натякнути на те, що сталося. Так, на столику біля дивана стояла порожня пляшка з-під коньяку. Погана звичка залишати порожній посуд на столі. Так, попільничка переповнена недопалками – але на кожному з них не видно слідів губної помади. «То тільки в кінах, – сказав би Притула, – на місці злочину валяються недопалки в губній помаді, а поруч, відповідно, гудзики від ширинки. А в житті? Ні. В житті, хоч не хоч, мусиш бабратися в лайні. Однак я пташка трошки іншого польоту, тож не стала ритися навіть у шафі з ганчір'ям. Тільки ще раз усе окинула оком, і навіть трохи розчарована тим, що не знайшла жіночого сліду, подалася до виходу. Але в останній момент, уже за порогом, мій погляд спіткнувся об те, за що мусив би зачепитись на самому початку. Це був дрібний аркушик паперу, складений у четверо завбільшки сірникову коробку, який лежав біля входу в майстерню. Очевидно, його встромили у двері, і відмикаючи їх, я не помітила, як він випав. Тепер же не те, що впав в око, він просто примагнітив мене лихим вищуванням. Я підняла його, розгорнула і довго вчитувалася в єдиний рядок комп'ютерного тексту. «Від нас не сховаєшся, останній строк, 18 вересня». Та ніч була з 18 на 19. Якась чортівня. Все було б абсолютно логічно, якби сталося не на моїх очах. Тоді б ця записка багато чого пояснювала. Чи, може, навіть усе. А так, чортівня, чортівня, чортівня. Я сіла в машину, і через 15 хвилин була вже біля оперного театру, де на верхівці фасаду транспарантна афіша сповіщала про бенефіс Марії Стефюк. Господи, люди, що ходять до театру, на концерти, а тут? Потім повернула на Володимирську, внутрішні двори якої – кишать усілякими фірмами, конторами, офісами, притонами, власне, як і все осереддя Стольного Граду, окуповане переважно покидьками. І ось в одному такому дворику притулився фонд «Дитяче серце». Але не шукайте такої вивіски, зверху її немає. Ви просто натискаєте кнопочку біля дверей, які автоматично відчиняються, якщо вас тут, звичайно, чекають, а потім вас зустріне «Ні».
Не безшия горила, вас зустріне чемно усміхнена, як казав один мій випадковий журналіст, племінниця Смоктуновського чи родичка Сосюри, чи праправнучка Давида Сасунського. Тепер, щоб знайти гарну роботу, бажані добрі родинно-кланові зв'язки. І вона, ця симпатична кавоварка із сором'язливими губами, приведе вас до інших дверей, де огинаються ті, що ви спершу подумали. Потім на дверях до наступного коридору ви не без захоплення все-таки завважите табличку «Благодійний фонд «Дитяче серце». І невдовзі потрапите до приймальні, де ще одна сором'язлива губа пасербиця знаменитого політика Сосковця відразу пропустить вас до кабінету Григорія Семеновича. Бо такі люди не примушують нікого чекати. Вони або приймають тебе, або не підпускають на гарматний, чи то пак на пістолетний постріл. Вони і у Верховній Раді гидують сидіти через дрібну метушню пігмеїв, котрим здається, що від них щось залежить. Окрім власного шлунка, ви тільки слухайтесь ці прізвища. Переїденко, Борщевський, Глитайчук, Маслов, Олійник, Жир, Жириновський. Ох, перепрошую, цей не наш. Цей сперму глитає гранчаками прямо на екрані телевізора, а наші ні. Наші на весь світ оголосили, що вони заїдло. І я не здивуюся, якщо на фасаді Верховної Ради замість тризуба з'явиться чотиризуба виделочка або й велетенська лжеця з виделкою навхрест, як серп і молот. Не знаю, як до цієї лукавої кампанії затисався Григорій Семенович, ще й тепер стрункий, худорлявий, сухо окреслені вилиці, виразний борлак. Він стояв серед просторого кабінету і слухав божественну музику, що линула з магнітофонних стереоколонок. Він слухав «Аве Марія». Він слухав «Аве Марія» Шуберта, та коли я зайшла, вимкнув магнітофон, провів мене до куточка відпочинку, де ми сіли в чорні крісла з натуральної шкіри, і навіть зніяковів, шляхетно відводячи очі, бо в такий глибокий фотель аж ніяк не опуститься, щоб не показати свій смоківний листок. І я сховала той опоясок, плавно поклавши ногу на ногу. На низенькому столику стояла ваза з великими червоними яблуками. Ніякої тобі банальщини з бананами і виноградом. Ще одна вазочка-ківшик була з вилущеними зернами фундука, майже різкові горішки. І він запитав так, ніби ми з ним ще вчора бачилися. «Чогось вип'єш?» «Я за кермом», – сказала я. «Хіба що громину коньяку». Він дістав із бару пляшку мартеля, келишки, налив нам обом, і я відпила для хоробрості. Розмова справді була серйозна. «Я тебе уважно слухаю», – сказав він. «Не знаю, з чого й почати. Почни з кінця». «Я вдова, горю». «Сподіваюсь, не чорна». Я взяла червоне яблуко і хотіла поставити його собі на голову, але передумала. «Майже. Тоді давай по порядку». І я розповіла йому все. Навіть те, що так по-дурному приховала від притули, що тієї ночі все сталося на моїх очах, що я нічим не змогла допомогти своєму чоловікові. А тому справді почуваюся майже чорною вдовою, причетною до його смерті. «Але ж ти не впевнена в його смерті», – сказав він. «Ні, хоча я дістала із сумочки знайдену біля дверей майстерні записку і подала йому. Про наїзди голомозих, погрози й останній візит шутого цапа». Він слухав, здається, ще з більшою цікавістю, ніж про химерне щезнення потопельника. «Боргів багато було?» – спитав, поклавши записку на столик. «Мені важко сказати, не я їх робила. Але якщо вони серйозно сподівалися їх вибити, то, думаю, не дуже багато. Ти не знаєш, хто такий цей Сухий?» «Ні», – повагавшись, сказав він. «Напевно, він контролює Солом'янку». «Не знаю, але тепер я зрозумів, що тобі від мене потрібно». Він підвівся, підійшов до мене і, невимушено присівши на боківницю крісла, відібрав яблуко, яке я досі крутила в руках. Підніс до рота, але тільки жадібно вдихнув його аромат. Тверда долоня лягла мені на коліно. «По-перше», – він жорстоко дивився мені в очі, – «із цього сухого треба зробити мокрого, щоб він забув, де ти живеш, так? А по-друге…» Його рука поволі поповзла стегном до мого смоківного листка.
Я зняла ногу з ноги і трішечки їх розсунула. А по-друге, треба дізнатися, чи ніде не з'являвся чоловік, схожий на твого, так? Ти про що? Я вдала здивування, хоча насамперед саме в цьому сподівалася на його допомогу. Люди щезають, але не випаровуються. Він був з біса розумний, цей президент благодійного фонду «Дитяче серце», і пропонував значно більше, ніж я хотіла просити. Мені приємна була його жорстка рука на смоківному опоязку, і я відчула, як несхибний палець, що так упевнено спускав курок, тепер ковзнув під фіговий листок і торкнувся мого теж уже стужавілого курка, видобуваючи смоківну вологу. Я нетерпляче потяглася до гудзиків, до тих речових доказів, що їх знаходять у фільмах «Кмітливі слідці», разом з недопалками в губній помаді. Але якого ще треба було слідця поліцяя, як у мого благодійника, в мого опікуна дитячих сердець, я побачила під пахвою, коли він зняв піджак коричневу кобуру, з якої стирчало руків'я вогнепального красення, цілком можливо, іменного, цілком можливо подарованого самим президентом за особливий внесок у розвиток благодійництва. За жертовну опіку серцево-хворими дітлахами, котрих деякі покидьки продають за кордон яловим американцям, таким безплідним, як я, хоч віднедавна відчуваю в своєму тілі дивне наповнення, відчуваю після того, як побувала в раю і зустрілася там із сатаною. Тож цілком можливо, що в моєму лоні тепер визріває чортеня, що я зачала маленького симпатичного рогоносця. «Леле, ти задушиш його, ти знов береш мене рвучкою грубо, як останню курву, прямо у цьому кріслі, і нещасне чортеня звивається від болю під твоїми різкими поштовхами. Воно скимлить і згортається в щемливий клубочок, аж мені на очі навертаються сльози. Мій стогін зараз вихлюпнеться в несамовитий верск, але тверда долоня лягає на мій широко розкритий рот, стираючи рештки помади, і крик повертається в моє лоно». Пульсує там разом із клубочком чортеняти, яке зменшується до макової зернини, а потім ураз роздимається кулею, наповненою гарячою рідиною, і лускає, розтікаючись усім єством. Він допомагає мені, як дитині, зодягнутися, нашилюючи трусики на одну, потім на другу ногу. Тоді припадає щокою до мого вагітного, але бездоганного плаского живота і каже: «Пробач, сам не знаю, як це вийшло». «Я тебе зґвалтувала», – сказала я. «Ти? Чому ви, чоловіки, завжди думаєте, що все відбувається з вашої волі? Жоден Геракл не зґвалтує навіть Дюймовочку, якщо вона сама того не захоче». «Це так», – сказав він. «Але ти, напевно, почувалася зобов'язаною мені, так би мовити, з почуття вдячності, хоча я ще нічого для тебе не зробив». «Оближ. Ти просто напрошуєшся на комплімент, правда ж?» «Ні, я знаю, що тобі не сподобалося». Він узяв свій келишок з коньяком. «У цьому я тобі ніколи не подобався. Зізнайся, я не ображуся». «Сказати чесно, одного разу я таки побувала з тобою на небесах. Знаєш, коли?» Я знов узяла з вази яблуко. «Здогадуюсь». «І сьогодні також», – сказала я. «Хіба ти не відчув?» «Жінки часто імітують вдоволення». «Це правда. Але сьогодні все було більше, ніж насправді. І потім ти таки напросився на комплімент. Я подарувала йому одну з найзагадковіших усмішок. Літа мають і свої переваги, горю. Ти став не таким швидким». Він мене зрозумів, але не знітився. «Я любив тебе». «Природа дуже часто буває несправедливою», – сказала я. «Особливо з тими, хто любить. Але ти мені ніколи про це не казав». «Ну, навіщо?» «Ну, не знаю. Більшість поспішають сказати про це». Я дістала із сумочки косметичку і стала чепуритися. «Я ніколи нікуди не поспішав». «Ти не хотів одружитися зі мною?» – спитала я несподівано навіть для себе. «Ні», – сказав він. «Ти не створена для сімейного життя. І я також». «Я думала, що всі депутати – зразкові батьки сімейств. Принаймні так вони пишуть про себе у передвиборчих агітатках. Хіба ні?»
Не смійся, я маю гарну дружину. Це означає, що мені пора йти? Я саме навела на губах темний контур. Ні, це означає, що я сумую за тобою, сказав він. Може, десь пообідаємо разом? Після цього залюбки. А ця записка, він ніби випадково згадав про папірець, що так і лежав на столику. Якщо ти не проти, хай залишиться в мене. Ментам про неї краще взагалі нічого не казати. Вона тільки зіб'є їх з пантелику. А про погрози? Можна. Тільки про сухого ти, звісно, також нічого не чула. Він підвівся, подав мені руку, і коли я також звелася з крісла, то опинилася в його обіймах. Настасю, я божеволію від тебе. Ти такий сильний. Тільки не з тобою. Помада, ти знов злижеш мою помаду. Злегенька пручаючись, я вперлася руками йому в груди, потім сягнула долонями під пахви і торкнулася металу. Руків'я пістолета було напрочуд теплим. Глава 8. Додому я повернулася пізнього вечора. Перед ворітьми посигналила. Іванько, мружачись у світлі фар, їх відчинив. Потім одімкнув браму гаража. Вмурований у високі підвалини будинку, він сусідував за ще однією, вже домашньою майстернею Нестора, до якої перекочовували і солом'янки більшість його скульптур. Але чогось нового тут так і не було зроблено. Щоправда, в кутку лежала купа якоїсь особливої зеленкуватої глини, що її Нестор знайшов тут недалечко, під піщаними шарами нашого берега, і припас до слушного моменту. Поставивши машину в гараж, я не самохід заглянула ще й до цієї майстерні, ніби сподівалася натрапити тут на щось незвичайне, якийсь потаємний знак, слід або що, проте нічого такого не помітила. Тим більше, що вже й не пам'ятала, коли заходила сюди востаннє, аби тепер застерегти яку-небудь зміну. Хіба що моя власна голівка, відлита у бронзі, потьмяніла ще дужче, подекуди взялася прозеленцем, і так припала пилюкою, що на лобі можна було писати пальцем. А он я у повен зріст, із білого мармуру. Ну, нехай поки що з гіпсу, але ж білесенька, як лебідка. Тільки без пір'ячка, в чим народила матуся, свічуся розкішними тілесами, на які не вистачить усіх чоловічих ребер. Я вимкнула світло і вийшла на двір, де біля гаражної брами стояв мій вірний ключник Іванько. «У мене для тебе є щось смачненьке». Я тримала в руці пластиковий пакет з продуктами, об який уже тикався носом Тризор. «Іванько не голодний», – сказав карлик. «Хіба я кажу про їжу? А про що?» Його очі під бриластими, круто навислими над брів'ями закрутилися. Закрутилися, мов заведенні коліщатка. «Зайдеш, то й побачиш». «Приїжджав притула», – гукнув уже мені навздогін Іванько. «І що він хотів?» «Вас». «А ти що сказав?» «Що ви сіли на мітлу і полетіли». «А він?» «Повірив одразу. Це, каже, на неї схоже. У Києві, каже, якраз і є лиса гора. Причому не одна, каже, а дві. Одна на Подолі, а друга там, де Батиєва гора, на Солом'янці. Але ти впевнений, питає притула, що вона полетіла не на коцюби, а на мітлі. Впевнений, каже Іванько, отако держака встромила між ноги і тільки смуга за нею лягла». «Куди-куди стромила держака?» – засміялася я. «Ну куди ж?» – розгубився карлик. Він уже замкнув гаража і ковиляв за мною. «Іванько ж не бачив, бо воно не було так насправді». «Але ж притула повірив». «Одразу! Він, мабуть, той!» Карлик приклав казівного пальця до скроні і так покрутив, наче загвинчував нігтем шурупа. Я відімкнула вхідні двері. Цих ключів ми не доручали Іванькові. І зайшовши до веранди, виставила на стіл дві бляшанки оболонського пива. Його очі розкрутилися в інший бік, аж замиготіли білки. «Це обидві Іванькові?» «Ну, Тризор же, здається, пива не п'є?»
«Бо ніхто не дає», – сказав карлик. «Тільки дивись, не сп'яній, бо ще й нас тут з тобою вночі покрадуть». «Кого? Іванька?» – аж стрепенувся він. «Та Іванько, ви ще погано знаєте Іванька. Він їм знаєте що?» Його рука пірнула в кишеню широких штанів, і карлик вихопив звідти тонке довжелезне шило. Я не встигла й кліпнути, як він, змахнувши рукою, миттєво приставив його мені до живота. Чортеня, що сиділо під серцем, похололо й затрусило моїми жишками. Ще б трохи, і вістря пронизало б йому тім'я. Карлик хрипко і лячно зареготав. «Ти що, здурів?» – сердито спитала я. «Страшно, еге, а ви кажете, вкрадуть. Та Іванько не з того десятка, щоб когось боятися. Іванько їм як дасть!» «Давай кому завгодно, тільки на мені не показуй, бо віддам пиву Трезорові». «Іванько більше не буде», – похнюпився він і сховав шило назад у кишеню. «Ти там собі нічого не проколиш?» – пом'якшила я. «Ні», – він ще нижче опустив очі. «Дивись мені, бо ще сам заколишся». «Отак завжди. Іванько сам щось вигадає на свою голову, навіє, а потім тремтить від власних фанаберій. Усі його побрехеньки завжди пов'язані з якимись льохами, склепами, мерцями, гробницями. Де він їх тільки бачив? Ну, просто якийсь некроман, що вдає із себе заледве не чаклуна. Не дарма ж десь видивився й отого журнальчика зі статтею про чудодійну силу отця Серафима. А крім Притули, до нас більше ніхто не приїжджав?» – спитала я. «Ні, ніхто». Іванько вже затис в обох руках по бляшанці пива і думав, як йому швидше чкурнути. «Може, ти десь ходив з дому?» Він похитав головою. «Тільки до річки, але звідти чути, як хтось приїде». Я зрозуміла, що він досі виглядає Нестора на річці. Ми уникали розмов про нього, але це постійно було між нами. Воно просто висіло в повітрі. Мені здавалося, Іванько побоювався, що коли-небудь я надумаю його здихатись, а тому так затято переконував себе, і не тільки себе, що Нестор живий і незабаром повернеться. Узявши ще дещо з їжі для себе і Тризора, він пішов у флігель, а я ввімкнула газову колонку і приготувала ванну. Серед 11 пляшечок, слоїків, тюбиків з парфумами, що подвоювалися на дзеркальній поличці, в око чомусь упала маленька порцелянова баночка без жодного напису, яку нещодавно під час однієї зустрічі в лісі дав мені отець Серафим. Пригадую, я поскаржилася йому на безсоння, і через день-другий він запропонував мені снодійне, яке сам зготував на цілющих травах. «Заснеш сном праведника, і, можливо, побачиш мене у вісні», – сказав він. Я тоді ще відразу відкрутила накривку і здивувалася. Це була не рідина, не порошок, а густа жовто-зелена мазь, схожа на фітокрем. «Як же його пити?» – спитала я. «А навіщо пити?» Він був задоволений моїм здивуванням. «Перш ніж лягти в ліжко, ти вимастиш усе тіло, гарно розітреш, як розтираєш звичайний крем, і люлі». Я понюхала мазь. Пахла вона приємно, хоч трохи солодкаво-нудотно, як пахнуть східні олійні парфуми. «Але спати треба самій», – сказав він. «Я і так переважно сплю сама. І вже давно». Це була правда. Однак я довго не наважувалася скористатися цією маззю, побоюючись подразнення шкіри якоюсь алергією або й чогось гіршого. Коли маєш справу з таким скарбом, як власне тіло, то ліпше не ризикувати. Одного разу отець Серафим поцікавився, чи я вже випробувала його снодійне. І я, щоб не образити його, сказала, що сон мій тепер налагодився. Очевидно, завдяки сонячним ваннам на ліщиновій галявині. Він залишився задоволеним, але попросив за першої ж нагоди неодмінно скористатися ліками, в які він уклав усю душу. Поки я ніжилася у гарячій ванні, кілька разів дзвонив телефон. Про Вовка помовка. Нехай трохи понервує. Відверто кажучи, мені не хотілося ні з ким говорити. Було не до того. Тим більше після такої зустрічі з опікуном дитячих сердець. У мене також дитяче серце. Для всіх відкрите і незахищене. Воно зовсім не дослухається голосу розуму. І тут уже нічим не зарадиш. Воно постійно хоче казки, а цей пісно-прісний світ підсуває йому таблицю множення.
Ось і тепер, коли телефон знов озвався вимогливими протяжними дзвінками, це серце ледве не задихнулося від раптової гадки. А що, коли це дзвонить зовсім не той, про кого ти спершу подумала? А що, коли це дзвонить він? Я вискочила з ванни і, залишаючи за собою мокрі патьоки та сліди босих ніг, кинулася через хол до телефону. Вхопила трубку, але там уже чулися тільки короткі гудки. Як це й буває здебільшого, коли поспішаєш на запізніло почуті дзвінки, потерпаючи, аби вони не замовкли. Я поклала трубку і так і стояла гола над телефоном, чекаючи, що він знов обізветься, і водночас боячись того дзвінка, який не вівщував нічого доброго. Але ні. Той, хто так довго сюди добивався, здається, втратив усяку надію. Я зодягла махровий халат і, перевіривши, чи замкнені вхідні двері, піднялася на другий поверх у спальню, де на приліжковій тумбочці стояв паралельний телефон. Однак він мовчав. І я відчувала, що тепер не засну ще довго. Особисто для мене найкращим снодійним є телевізор. І вже лежачи в ліжку, я взяла на тій же тумбочці з телефоном пульт. Наше телебачення цікаве тим, що вечірньої пори замість «На добраніч дітям» крутить сороміцькі фільми з відвертим мінієтом і матючнею, а нічні програми нашпиговує мультиками і політикою. Щоправда, цього разу абсолютно всі канали в нічних випусках новин смакували педофілією американських католицьких пасторів, які перетрахали чи не всіх своїх семінаристів і служок, а також трохи менше пошпетили попа московського патріархату, котрий під ширмою доброчинності збирав безпритульних діток-сиріт начебто для відправлення за кордон на лікування, а насправді для використання їх як донорів у трансплантаційних операціях. От цьому підерові я б і сама відкрутила яйця. Порівняно з героями останніх теленовин, мій душепастир отець Серафим – це не свавільний самоправець, а святий великомученик і чудотворець, чиє преподобне серце сповнене віри, любові і смиренства. А ці підари, цей дітопродавець з московського патріархату, так розтривожили мою душу, що звели на нівець снодійну силу телевізора, мого єдиного заколисувача. Я його вимкнула. Проте у спальні так і зависло якесь мертве голубе світло. Тремтливе і холодне, воно тисло навіть на заплющені повіки і не підпускало сну. Зате ще дужче роз'ятрювало думки, які тепер обсідали мене денно і нощно, але вночі особливо, бо я не звикла залишатися ночами сама в цьому захованому між лісом і річкою будинку. А тут ще така тривога привидом блукає услід за тобою. І він, цей привид, лягає навіть не наче коханець у твою постіль, де замість любові, як той імпотент-ревнивець, починає дурні розпитування. Як? Чому? Навіщо? Для чого? Коли? Минув ще якийсь час, поки я нарешті зрозуміла, що те мертве світло проникає крізь відсунуту штору вікна, і коли підвелася, щоб запнути її, то побачила в небі срібну літеру «С». Трохи затемнений усередині, старий місяць був на спаді у своїй останній чверті, але світив ще дуже й завзято. Його промені проникали в мене, як намагнічені нервові волокна. Вони просто всотувалися в мою кров. І раптом прокинулася якась невиразна, ще невловима, але гостра до болю думка, пов'язана з оцим старим місяцем четвертаком. Що-що? Я наглухо відгородилася від нього шторою, знову лягла в ліжко, проте знала, що не засну. Голубе мертве світло зникло, але живі промені волокна й далі проникали в мою кров, запалювали її неспокійним, голодним вогнем. І тут я почула, як за тією темною шторою щось глухо вдарилось у вікно. Так, ніби хто пучкою пальця стукнув у шибку. Страх підступив аж до горла, а коханець-привид міцно обняв мене холодними мокрими мацаками. «Що-що?» Я переконувала себе, що то мені просто привиділося. Чи сліпа нічна пташка зачепила шибку в пошуках таких же сліпих комах, які купчаться біля вікон. Проте це був той випадок, коли тверезі заспокоювання ще більше загострюють страх, коли серце не слухає розуму. І тоді я наважилася. Опустилася скрипучими східцями вниз, зайшла до ванної кімнати і взяла з полички порцелянову баночку.
потім швидко збігли нагору. Я жадібно брала ту жовто-зелену мазь на пальці, долоні і розтирала все тіло, шию, груди, живіт, стегна, мастила під гладенько виголеними пахвами, глибоко вдихаючи тот солодкувато-нудотний запах. Діставала до спини, лопаток, залізла мало не в дубку, потім знову нахилялася і розтирала литки, ступні, гуляла долонями по всіх тілесах доти, поки в тому дурманному ароматі спершу розчинився мій привид-коханець, а тоді я й сама попливла у п'янкому запамороченні. Ледве встигла залізти гола під ковдру, щоб не впасти від солодкої змори, і відразу провалилася в чорну безодню. Та ось я знову ліжку, бачу себе неначе збоку, мов би в астральному світлі. Бачу, як легко вислизаю з постелі і м'якою ходою спускаюся східцями, які ані рипнуть. Униз. Перетинаю хол і завмираю біля каміна. Потім рішуче беру коцюбу, встромляю між ноги і, тримаючися за неї обома руками, вигукую досі невідомі мені слова. «Хар! Хар! Сабатає! Звися вгору!» Пройма каміна, мов паща невідомого звіра, пашить вологим диким теплом. І враз ця пащека ковтає мене з головою. Я знов лечу в чорне провалля, над яким сміється дворогий місяць. І приходжу до тями лише на лисій гірській галявині, освітленій тим же місяцем, що біснується в останній чверті свого спаду. Де я? Ще мить із-за чагарів, що обступають галявину, видибують почвари, поторочі, суне всіляке привиддя, чортовиння, з'являються такі ж голі, як і я, жінки з розпущеним волоссям. Справжнісінькі лярви, хто на мітлі, хто на коцюбі, одна, здається, на швабрі, а та, дивися, верхи на круторогому цапові, в якого зеленим вогнем світяться очі. Виходять чаклуни, відуни, ворожбити, ставні і горбаті, граційні й криві, за ними дебуляють карлики, куцаки, кордуплі, а далі посунула всяка нечисть, хвостаті жаби, пацюки, вухаті їжаки, кроти, чорні котяри, кажани, сичіси, півнячими гребнями. Леле, та це ж не привиддя зовсім. Ось, уже на лисій галявині, я розрізняю живі обличчя людей, дехто мені навіть знайомий. Хоч би й отой симпатичний глистюк з довжелезними цапиними рогами, якого я ще зовсім недавно бачила шутим. «А що цапа?» – засміялася я незласливо. «Хіба не тобі було казано, що скоро матимеш роги?» «Далеко бачиш!» – погодився він без найменшої образи і теж засміявся своїм кривим ротом, задоволено помацуючи роги. Усі сунули до середини гірської лисини. І я лиш тепер уздріла там стару сиву відьму, що сиділа навпочепки і вигукувала вже знайоме мені заклинання. «Хар, хар, сабат айя!» Я також підійшла ближче, намагаючись не наступити на якого-небудь вужаку чи жабу, що чемно повзали під ногами, поблискуючи цікавими очицями. Відьма була така стара, що на її лобі від зморшок утворилася гармошка, а на запалому лубкові волосся також давно посивіло і вилиняло, ніби його побила міль. В одній руці вона тримала запалену, як смолоскип, мітлу, а другу занурила в чашку ковчег, схожу на церковний дискос, яку вона затискала між кислявими гострими, як лікті, коліньми. «Ансе, ансе, болот, болот, айє!» – верещала вона зовсім молодим голосом. «Хар, хар, сабат, сарає, Леонард! Леонард, Леонард!» – підхопив натовп. «Хар, хар, айє!» У відьміній чашці ковчезі спалахнуло синє полум'я. Із нього вискочила метка чорна вивірка, яка в усіх на очах почала швидко рости з вореолі блакитного сяйва, випаровуючи дивовижний запах, гидкий та жаданий, болотно-отруйний, зате дражливо-знадливий. І ось воно. Це шуте, мале білченя виростає у величезного рогатого цапа, а між тими рогами тремтить синя-синюща блискавиця, зламана в гебрейському літеру шин. Зламана в гебрейську літеру шин. Тепер уже ні в кого немає сумніву, що це метр Леонард. Йосатанілий на радощах натовп волає аж до небес, дехто навіть злітає вгору на коцюбі чи мітлі, а молоденька швабра так низько зробила коло над метром, що черкнула піською вогнений вершечок літери шин, і в повітрі до всього запахло ще й смаленою вовною хтивою вівці.
Тим часом це пидло звівся на задні ноги, і я побачила, що це доволі вродливий чоловік із чорною, зовсім не цапиною борідкою і трохи розкосими сірими очима, що так пасують до смаглявого лиця. Він також був голий, тільки підперезаний широким поясом, зшитим із зміїної шкіри, з якого звисало золоті дзвонові калатала якраз такої довжини, щоб трохи прикривати його жеребчика. Якоїсь миті здалося, що метр упізнав мене і навіть підморгнув, але то могло бути грою збудженої уяви, бо вже за хвилю він згідно з усіма міжнародними правилами і канонами шабашу низько схилився, ніби вклоняючись добірному товариству, а насправді виставив свій анус для поцілунків. Тут знову пролунали збуджені вигуки, завчасні цмокання, плямкання, сьорбання, смоки, і позад метра утворилася така тіснява й штовханина, що не протовпитися. Якимось дивом першою біля його ануса опинилася доскоцька сімнадцятка з кумедною бородавкою на крильці носа, та, що прилетіла на швабрі. Я завважила, як вона хвицнула ногою навіть стару сиву відьму. І я, примруживши стуманілі очі, припала губами до отвору. Отак либонь сарака й зомліла б, але її сердито відштовхнув лисий жадібно-ротий чоловічок з витатуюваним на грудях депутатським значком, на якому були виколені навхрест виделки лжеця. Швабра облизалася по-лисячому, дотягуючись кінчиком язика аж до бородавки на носі. Найчудніше ж було спостерігати за моїм знайомим цапом, у якого недавно виросли такі довгі роги, що тепер вони заважали йому припасти губами до жаданого місця. І він кумедно тицявся писком не туди, де треба, як той бичок біля вимі, котрому начепили їжачка, аби не висав корову. Зрештою, потерпаючи, щоб не поранити метра, він наосліп цмокнув мішечка, який звисав трохи нижче мішені. Я терпляче перечекала ненаситну чергу і теж підійшла. Для зручності опустилася на одне коліно і тільки-но потяглася вустами до брунатної цятки, як метр нагнувся ще дужче в попереку, і його повисла голова акробатично вигулькнула з-поміж ніг донизу чолом і подалася губами мені назустріч. Це був один з найоригінальніших поцілунків у моєму житті. Жаль тільки, що ніхто й не помітив, як він вирізнив мене з натовпу. Але все ще було попереду. Настав час обрати царицю шабашу. Метр поважно усівся на приготований трон, і рогаті цілушки одна поперед одною заспішили показати йому всі свої принади. Вони готові були вивернути з себе аж до гландів, ці незаймені лише в одному місці вертихвістки, адже царицю могла стати лише та, котра ще не втратила цноту. У швабри взагалі здали нерви. Вона пальцями розтолила себе перед метром, та він тільки зморщив носа. Тоді вона повернулася до нього задом і, розставивши ноги, нагнулася, ніби тепер уже він мав цілувати її в те місце, яке, я певна, теж давно було не дівочим. Та він туди й не глянув, а зійшовши зі трону, простягнув руку і рушив прямо до мене. «Оч!» – затнулась я і розгубилася вкрай. «Ви ж... я не дівчина!» «Ти причиста», – сказав він і взяв мою руку. Я сором'язливо нахилила голову, напускаючи на обличчя волосся, щоб не видно було, що мені вже під 30, але хто міг перечити самому дияволу? «Розпочинаємо», – врочисто оголосив він і підвів мене до чималого прямокутного столу, який правив тут за жертовник і вівтар водночас. «Спершу окроплення!» Стара сива відьма притьмом вирила руками, схожими на курячі грябці, ямку в землі. Метр, подзинькуючи золотими калаталами, свого опоясника видобув з-поміж них таке саме, тільки живе, й оросив ту ямку золотим дощем. Після нього вся відьмобратія почала пускати туди веселі струмені. Пружні, прямі, косі, довгасті, довгі, короткі, чоловічі, дзюркасті, жіночі, шипучі. Аж ямка взялася таким пінистим шумовинням, наче в неї лили шампанське. Мій знайомий Рогань, наприклад, робив це криво, як кастрований бик, а швабра сімнадцятка чомусь піднімала при цьому праву ногу, ніби була не сукою, а достеменним псом. Лисий чоловічок з витаврованим на грудях депутатським значком, перехрещені виделечка лжеця зігривали його серце. Той тримав своє тонке кропилно двома пальцями, як цигарку, і намагався влучити не лише в ямку, а й швабрі на ногу.
У старої сивої відьми, котра робила це як мужик, не присідаючи, взагалі все текло по обвислих стегнах, і слава йому, демону волі, не потрапляло в ямку, з якої відразу ж усі почали окроплюватись. Особливо завзятими тут були молоді відьмочки, котрі вмочали руки по лікті, а потім трусили ними над головою, розбризкували дощик і спрагло по риб'ячому, зіпаючи ротами, ловили його краплі. Але настала й моя черга. Тепер він у всіх на очах мав здійснити наді мною таїнство пекла, дефлорувати, тобто зробити жінкою. І тут, досі сама собі не вірю, мене вперше охопив страх і сором. Я дівчиною цього зовсім не боялася і не соромилась, а тут тіло моє аж корчі звели від жаху. Я з усіх сил стулила ноги. Ще й тоді, коли він узяв мене напівнепритомну на руки і поклав на жертовний стіл, я не могла повірити, що зараз відбудеться це. Та воно відбулося. Мене пронизав такий біль, ніби він туди засунув розпечене золоте калатало, що теліпалося на його пояску. Виходить, я справді була дівчиною і тепер прощалася зі своєю цнотою. З-під моїх стиснутих від болю і сорому повік покотилися сльози. Трохи згодом я таки відчула сласне блаженство, та розплющивши очі, зумілася знов. Із моїх ложесен стегнами розтікалася моя свіжа, мов моя розпочата кров. Метр Леонард стояв уже біля столу жартовника і жмутом трави витирав червоні плями на золотих калаталах. Потім пожбурив тим віхтем у натовп миршавий чоловічок з виколеними біля серця лжецею і виделкою, хоч як це дивно, підскочив вище за всіх. Першим ухопив його обіруч і став жадібно їсти, залишаючи на своїх тріснутих зайдах червоні сліди. «Дайся на стрим!» – суворо гримнув на нього метр. «Ти не на фуршеті, дочекайся чорної меси!» Їдець присоромлено опустив трав'яного віхтя, але не викинув. «Несіть причастя!» – звелів Леонард. По цій команді всі стали підходити до столу і класти на мене хто зерна, хто дикі грушки, хто пирога чи коржика, або й таке, чому я навіть не знала назви. Швабра, наприклад, поклала мені на ліву грудь маленького засушеного язичка, чи не жаб'ячого. Знайомий цап примостив на розболене місце рябеньке совине яєчко. Стара сива відьма, противно хихикаючи, поцілувала мене в живіт і зашамкала так, щоб ніхто не почув. «Якщо вдасться народити, то назвеш його Нікубом. Не забудь, чула? Нікуб!» І поклала на живіт довгенького хвостика, чи то чорної редьки, чи може й щура. Найоригінальнішим був, як завжди, лисий миршачок. Він тільки ткнув у мене порожньою жменею і, впевнений, що того ніхто не помітив, прошепотів. «Я був обома руками за вас, царице!» Базікало зневажливо кинув в метр. «Цього разу не було ніякого голосування. Краще скажи, де твоя пожертва?» Скнара зніяково почухав на грудях виделечку і лжецю, а потім ураз зрадів і дістав із вуха комарика, що саме заліз туди необачно. Він одірвав йому крильця, щоб не втік, і поклав комарика мені на пупик, а крильця залишив собі. «Не нажера!» – скривився метр. «Ти не міг принести хоч макове зерня?» «З маком тепер сутуга!» Мишачок відкашлявся в кулак і пояснив. «Заборонено його вирощувати на імплантаціях. Ой, на плантаціях!» «Усі закони під себе шиєте?» «Нічого, я вам, блядям, пришию», – сказав метр і взявся до меси. Спершу він усіх причастив. Брав одне яйце, коржика чи пиріжок, вмочав його в мою кров, кров жертовної цноти, і роздавав кожному його частку. Всі їли. Всі їли, аж лящало за вухами, і тільки швабра оскомно скривилася і промимрила сама до себе. «Вона така дівчина, як я попаддя!» Сука хотіла виплюнути причастя, але наштовхнулася на пронизливий погляд метра і проковтнула його, як вуж жабу. Я подумки зааплодувала. Коли на престолі, за якого правив тут мій живіт, нічого не лишилося, метр відправив коротку літургію, зведену до прохальної ектинії. «Ти єси великий дух землі, що чиниш найбільші жнива на світі, заступи, сохрани і порятуй нас своєю безмірною силою. Паки і паки вклоняємося тобі миром, земний душі і благаємо милування твого та вділення моці й утіх на нескінченні літа». Тим часом якесь дике двостатеве створіння піднесло йому сапфірову сулію, стара відьма подала чашу ковчег, з якої вона викликала анцеболота,
і метр Леонард, правлячи літургію, почав частувати кожного темним напоєм, схожим на кров кажана, після чого всі впали в шаленство і оточили жертовний стіл, на якому я, цариця, поволі приходила до тями. Потім стали вколо спиною одне до одного і розпочали божевільний танок. «Іх, сарає!» То просто якась лихоманка тіпала цим поріддям. Скажений вихор розкрутив їх у суцільну відьомську карусель, що вже й не розрізниш, жодної подоби. Лиш проймане чиєсь голе озаддя, мов пропелер на вітрі, кинуться вгору вим'ясті цицьки через гнузданий хобот. Зчинився такий лемент і гвалт, що від нього кущі поза лисиною вилягали, наче від смерчу, тищали чагарі й дерева, хмарами здіймалася така густа курява, що за нею не видно було вже місяця, і тоді прокотився владний голос. «Помстіться за себе, або ви помрете!» Шура-буря волі-поволі втихла, та накотилася вже нова хвиля безуму. Розпашілі тіла налітали одне на одного, збивали з ніг «Хар! Хар! Сабат!» і злягалися, кублилися, верещали, як березневі коти. «Ає! Сарає!» Захлинаючись від перелюбу. «Спермою сережку! Те спермою сережку!» Раптом почувся придушений голос швабри, котра в любощах необачно довірилася лисому скнарі, і той схрумав чи проковтнув з необачки її дорогу прикольну прикрасу. Коли око моє вихопило з тієї оргії знайомого цапа, я подумала, що докотилася до галюників. Це був уже не цап, а рогата коза, в якої звисала чимала прогкенька дійка. І стара сива відьма почергово її то доїла, то смоктала беззубим ротом, розминаючи невеличке, зморшкувате вим'я. «Помстися ж і ти за себе!» – знов підійшов до мене метр Леонард. «За що я мушу помститися і кому?» «За зраду! Хіба ти не знаєш, що всі отут у перелюбі мстять тим, хто їх коли-небудь зрадив?» Анциболот міцно притиснув мене до себе. Та він даремно сподівався на мою похвалу його невгамовної сили. «Ти ненаситний самець», – сказала я. І з моїх вуст вирвалась така непристойна лайка, що в нього зів'яли вуха. «Замовкни!» «Ти злої бучі, отець», – розпалювала себе словами. І мені ставало так приємно, що я ладна була знову прийняти його за цим же, чи не на цьому столі. Але він зовсім не розумів мене, ніби не знав, що таке вуха для жінки. Зненацька його вхопили корчі, він нагнувся і став блювати вже почорнілим зерном, яке їв із моїх закривавлених ложесен. Що це? Воно, те зерно, почало роздуватись і ворушитися, воно оживало. У нього відростали високі ламані лапки – і вже чорні павуки підповзали до мене. Каракурт – чорна вдова зі смертельним укусом, якою не зрівняється жодна змія. І ось я вже, мов би, збоку бачила, як ця горда цариця, котра щойно спізнала таїнство пекла, бігла з розчахнутими від жаху очима до чагарника, за вершечок якого от-от мав сховатися місяць четвертак, і тільки це рятувало царицю, що не помстилася за себе і мусила вмерти». За мною ще котився сатанинський регіт, та він розставав у першім промені світанку. І поки перетворювався на півняче кукурікання, я помітила у своїй руці коцюбу. Притьмом струмила її між ноги і полетіла в чорну безодню. Кукуріку! Глава 9. Вранці я вим'ята й хвора знов одлежувалась у ванні, змиваючи з себе залишки жовто-зеленої мазі. Незважаючи на втому, не полінувалася зробити собі косметичну купіль з розмарином і полином, яка не лише піднімає тонус, а й проганяє недоречні запахи, не порушуючи при цьому природного аромату тіла. Запах відьомської мазі вже вивітрився, проте мене досі від нього піднуджувало, як колись перед першим і останнім абортом. Якщо вдасться народити, то назвеш його нікубом. Схибнутися можна. Хтось може назвати це несенітницею, маячнею, а вже ж всяк, хто живе в цьому світі лише пісною бухгалтерією. Скаже, що це сон рябої кобили чи випліт нездорової психіки, але для мене це така ж правда, як он та лампочка, що світиться на стіні у голубому плафоні.
От чого вже ніколи не збагну своїм мистецтвознавчим розумом, то це таємницю електрики. Як магнетична сила, що з'являється під час накладання рук, і яку ще стародавні маги також називали електрикою. Як той вуж, що ні сіло, ні впало, раптом залазить у сумку з жіночою білизною. Тож і посток у моє нічне вікно, і пригоди на Лисій горі були набагато реальнішими за сіру буденщину. І хай те діялося в астралі чи у вісні, не має значення, адже воно було. Було – це невід'ємний уривок твого життя, цього короткочасного пробування на землі, яке також може виявитися всього-навсього сном, епізодом чогось набагато більшого і серйознішого. Тож, можливо, цілком можливо, що, помираючи, ми не засинаємо вічним сном, а тільки прокидаємося, повертаючись до свого справжнього буття. Господи, знов дзеленчить телефон. Останнім часом хтось тільки й підстерігає, коли я залізу у ванну, щоб дратувати мене. Ось він кладе вже трубку, а потім, випробуючи мої нерви, знов посилає довгі протяжні сигнали. Я не витримала, вискочила з купелі в хол і наскочила на Іванька. «Алло!» Він уже тримав трубку біля вуха і сердито в неї домухав. «Алло! Алло!» «Дай мені!» Я нетерпляче простягла руку, але Іванько винувато подивився на мене. «Поклало!» «І ніхто не обізвався?» «Ні, мабуть, десь іздалеку. Може, це Нестор?» Сказав він з надією, вгадуючи мою біснувату думку, і затнувся. «Ви не підходили до телефону, а Іванько почув, аж на двор і прибіг. Думав...» Він знов сором'язливо опустив велику, як у коня, голову, хоч я його не соромилась, і карлик бачив мене такою не вперше. «Нічого страшного», – сказала я. «Кому дуже треба, той передзвонить». «Я ж думав...» «Ну добре, йди. Якщо подзвонять, я сама візьму трубку». Він перевальцем поковиляв до дверей, а я зайшла до ванної. Гарно витерлася рушником, і коли притулилася носом до плеча, то вже не відчула нудотно-солодковатого запаху. Шкіра пахла чистим тілом, тим ароматом жінки, який найдужче збуджує чоловіків, і якого не підміниш жодними парфумами. Лише всередині ще залишалася нуднувата млість, і я вирішила для початку випити кави. Її пахощ уже гуляла холом, коли знов задзвонив телефон. «Де ти пропадала?» – спитав він. «Ніяк не можу тебе впіймати». «На Лисій горі, хіба ти не бачив?» «Так, нарешті наважилася. А де ти була цілий день перед тим?» «Ти не знаєш моїх гризот?» «Вибач», – сказав він. І, чемно промовчавши, запитав. «Тобі сподобалося?» «Кайф. Але я відчуваю, що не дуже», – ображено сказав він. «Мене налякав каракурт». «Бо не можна так кричати на самого. Там усі вигукують лайки, але не на нього». «Мене піднуджує», – поскаржилася я. «Піднуджує?» «Так, я боюся, що в мене вселився біс». «Не бійся, ми його виженемо. Ти ж знаєш, що я вмію це робити». «Якби тільки це», – сказала я. «Бачу, що ти не в дусі. Хотів би з тобою зустрітися». «Я вся у клопотах». «Розумію, але це дуже серйозно. Ми ж на світанку тільки розбіглися, хіба ні?» «Так, але якщо тебе нудить, то зволікати не треба. Це не аборт, який можна робити на четвертому місяці». Мені стало зовсім погано. «Він що, серйозно? Четвертий місяць? Четвертак, чортівня. Я ще не впевнена, – сказала я. Може, мене нудить від тієї мазі?» «Ні, не може бути. Ти вчора більше нічого такого не вживала?» «А що я могла вживати?» – здивувалася я. «Ну не буду ж я йому розповідати, що вчора не тільки обідала, а й вечеряла з народним депутатом, котрий кілька разів мене зґвалтував, тобто присилував випити коньяку?» «Тоді я не знаю», – сказав він. «Тоді все можливе». «Як усе? Я аж заскрипіла зубами. Хіба через кілька годин про щось можна говорити?» «Можна», – твердо сказав він. «Якщо раптом з'являється безпричинна нудота...» «Ти тут на людей не рівняйся, вже не дівчинка, тут усе значно швидше». «Ну, тоді наружу тобі ні куба», – роздратовано сказала я. «Мені?» – здивувався він. «А кому ж? Іванькові?» «Собі. Ця істота може належати тільки комусь одному». «Добре, собі», – уже у розпачі сказала я і кинула трубку.
Сівши біля каміна, якого ніхто не запалював після тієї ночі, я відсьорбнула під холодлої кави. «Ні куп, то й ні куп, сердито», – подумала я. «Чим він гірший за тих засраних дітей, які день і ніч верещать, як недорізані підсвинки, і вицмулюють твої груди, перетворюючи їх на вуха спаніеля?» Несподівано мене огорнула ніжність, і я уявила малесеньке, ще шуте, безпорадне чортеня, яке тикається теплим рильцем до моєї циці. На лобику в нього вже можна намацати дві тверді гульки, але ріжок ще немає. Раточки також м'якенькі й рожеві, як нігтики, а хвостик-мізинчик такий же, як і цьоцюрка, тільки з китичкою на кінці. Молоко він не цмулить, як підсвинок, але легенько так п'є, мов нектар, і не робить під себе. То чим же він гірший за отих собак, котів, хом'яків, морських свиней і навіть усіляких гадів, яких люди тримають біля себе в оселях, обціловують їх з ніг до голови, хоч вони шкодять їм під самісінький ніс. Собаки вже засрали Київ по вуха, а перед палацом президента вступили колись у гівно, але хай я не против, я обома руками за добробут і захист тварин. Я не від того навіть, щоб очолити фонд «Собаче серце», чи там «Котяче», «Мишаче», «Хомяче». Але спершу поясніть мені щиро, чім гірший за них мій Нікуб. Так, добре, шановні, а тепер скажіть ще по правді, чим гірше моє чортеня за отих людських пуцвірінків, що підростуть і зґвалтують свою виховательку, чи хай навіть вчительку, а потім ухопляться за ножі і почнуть різати одне одного і всіх, хто трапиться під п'яну руку, а тоді підуть у тюрму і вийдуть звідти ще гіршими. Так, пішли далі, візьмемо отих голопупинків, отих збільшених у мільярд разів сперматозоїдів, що допхалися до влади, а тепер крадуть, грабують, відстрілюють одне одного і тих, хто покаже на них пальцем, а після того йдуть до церкви бити поклони, обвішують попів орденами, ніби в попівській волі прощати гріхи. Добре, мовчу, і занімію навіки. Якщо хоч одна душа доведе, що мій Нікуб гірший за всіх отих виродків. Зрештою, матусю Нікуба, ти також добренька, і голова твоя начинена вітром. Якщо заздалегідь чіпляєш своїй дитині хвоста й поросяче рильце, ти, як затуркана сільська баба, уявляєш його рогатим, тоді як це може бути дуже симпатичний хлопчик з красивим коротеньким носиком, таким, як у тебе, з круглими й трошки відкритими ніздрями, з неприродною червоним волоссям і зеленими очима. Він виросте в симпатичного мужчину, до якого далеко братися всім отим виродкам, котрі напускають на людей таку чортячу ману, що ці темні люди самі підносять їх на престол. То чому ж мій Нікуб не зможе зійти на трон, як ото його татко на Лисій Горі? Щоб нарешті повести цих темних людей до життя веселішого і кращого. Ох, я б ще не таке сказала, та знову розривається телефон. Алло! «Пробач», – каже Нікубів татко, який вже майже відмовився від дитини. «Я був занадто відвертий з тобою, а тому зарізкий. Пробач, будь ласка, я просто не знаходжу собі місця без тебе, тому такий грубий і злий». «Пусте, і ти мені вибач, що кинула трубку. Я кохаю тебе». «Справді? Я тебе так кохаю, що проводжу крізь царські ворота у святая святих, потім роблю царицею, а сам знемагаю, чуєш? Я знемагаю без тебе, скажи щонебудь. Якщо він народиться, то я любитиму його». «Не хвилюйся передчасно, я просто хотів тебе попередити, а може шукав причину, щоб виманити з дому. Пробач мені ці маленькі хитрощі, все буде добре. За першої ж нагоди я зустрінуся з тобою і без причини». «Все буде добре, нічого не бійся», – повторив він. «Мені не страшно», – сказала я. «Тобто, якщо я чогось і боюся найдужче, то не того». «Що тебе непокоїть?» «Невідомість». «Вона розсіється», – сказав він. «Та поки що вона тільки згущувалася і темніла, як розшарпана хмара, що не може розрутитися дощем, і тільки час від часу чмихає від злости сухими блискавицями. Чергова блискавка вдарила вже за хвилину після того, як ми закінчили розмову. Зовсім не маючи такої звички, я якось мимоволі, ніби хто підштовхнув за руку, вихлюпнула рештки холодної кави в камін і тут побачила металеву коцюбку, яка лежала прямо в попелі, тоді як раніше її місце було на зовнішній призьбочці. Я довго дивилася на неї невидющими очима, мов би хотіла щось пригадати, але це не вдавалося.
Дивилась, поки нарешті взяла і постукала об стінку каміна, щоб струсити попіл, і вже хотіла покласти на місце, аж тут запримітила на ній підозрілі плями. Спершу подумала, що то я на коцюбку линула каву, але ні. По краях налиплого попелу чітко видніли червоні розпливи іншої рідини. Можна було подумати, що то фарба чи, скажімо, густе червоне вино, яке хтось пролив тут, готуючи шашлики, однак мені ще вистачало глузду допетрати, що то кров. Бо не було звідкілля тут узятися ні багряній фарбі, ні червоному вину, ні якійсь іншій таємничій рідині, окрім крові. Плямини темніли посередині держална, якраз на тому місці, що опинилося б між моїми стегнами, якби я зараз осідлала коцюбку. Невже на ній справді прилетіла цариця після того, як у неї відібрали цноту, і на її ложе снах ще залишалася почата кров? Тамуючи хвилю нового, ще не спізналого досі страху, я злегенька доторкнулася пальцем червоного сліду. Він уже зашерх, однак до пучки прилипла волога цяточка. Я навіть її понюхала, і хоч нічого такого не вловила на запах, сумніву не лишилося. Це була кров.